secondo giro. Вечір добрий. Кілька годин тому мені написала мама дівчинки, життя якої вимірюється 4 днями. Я сподіваюся, ми її врятуємо. Але скажіть мені, будь ласка, чому в нашій країні на вибори гроші є, а на порятунок наших дітей немає? Не вірте на слово політикам. «Один плюс один» представляє. Хто керуватиме країною? Що обіцяють претенденти? І що вони приховують від нас? Україна на старті найдраматичніших перегонів. Прогнози та очікування в політичному ток-шоу «Право на владу». Зустрічайте, Наталія Мосийчук. Вечір добре, «Право на владу», канал «1 плюс 1», як завжди, по четвергах. 5 лютого. Окружний адмінсуд Києва заборонив Уляні Супрун здійснювати повноваження виконувача обов'язків міністра з легкої руки соратника кандидата в президенти Ляшка пана Мосійчука. Зараз через ваше рішення в мене відсутні мої повноваження, щоб підписувати документи, які напокишилися, і це лише є маленька частина найважливіше. Ті документи – це ліки для пацієнтів. Дайте мені дозвіл це підписувати. От, власне, що відбувається? Це намагання провалити медичну реформу, це намагання під прикриттям принципової американки міністра сісти у владні крісла вже після нових виборів, чи це щось інше? Давайте розбиратися в цьому. Тема програми сьогодні – оборона здоров'я. І у нас інтернет вже гуде від повідомлень. Сергій Іванов розбирається з глядачами. Так, абсолютно. Наша трансляція триває в Фейсбуці, на YouTube-каналі телевізійної служби новин. Долучайтеся, залишайте свої коментарі, це дуже важливо. Фоловте наш інстаграм і надсилайте листи на нашу електронну пошту «Право на владу, собачка». Укрнет. І я нагадую, що все, що тут говорять політики, перевіряють наші колеги з порталу «Слово і діло» просто в режимі онлайн. Наталі. Я радо вітаю наших гостей. Олег Ляшко, кандидат на пост президента України, лідер фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Ми чекаємо Андрія Садового, кандидата на пост президента України. Віталій Скоцик, кандидат на пост президента України, лідер громадського руху «Аграрна платформа» Віталія Скоцика. Тетяна Котюжинська, медіа-експерт. Анатолій Гриценко, кандидат на пост президента України, лідер політичної партії «Громадянська позиція». Олександр Вілкул, кандидат на пост президента України, лідер партії «Опозиційний блок», партія «Миру і розвитку». Дмитро Шерембей, керівник пацієнтської організації «100% життя». Вечір добрий. Спасибі всім, що прийшли. Не прийшов виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Не прийшли депутати провладної фракції, які на словах підтримували пані виконувачку обов'язків Уляну Супрун, це пан Березенко і Артур Герасимов. Не прийшла людина, яка обстоює іншу точку зору, хоча ми запрошували так само і були б вдячні, якщо б на один з ефірів цей лікар і мегахірург все ж таки прийшов до нас на ток-шоу, це Борис Михайлович Тодуров. Він просто о 7 вечора вийшов з операційної і вночі відлітає знову оперувати людей. Тому ми сьогодні будемо без, що називається, головних героїв цієї теми, але все ж таки хтось із вас та прийде до керівництва країни, і вам треба буде в цій темі так само розбиратися, і люди дуже хочуть почути, що ви думаєте з цього приводу? Та? Тому, будь ласка, Олег Ляшко, до центрального мікрофону. Пане Олеже, я вам нагадую, що у нас 5 хвилин, не більше, біля центрального мікрофону, 5 хвилин, не більше. Буду вдячна за 4, тому що дуже багато кандидатів в президенти, є про що поговорити. І одразу попереджаю, я буду відключати мікрофон нещадно всім вам, при всій повазі, та за бардак в ефірі, за піар себе. Тетяна Котюжинська буде стежити за дотриманням закону,
і передусім закону щодо виборів президента України, тому що ми, як я завжди кажу, важимо своєю ліцензією та і журналістською репутацією. Скажіть, будь ласка, звідки у вас виріс зуб на виконувачку обов'язків Уляну Супрун? Не в мене, в більшості українців. Я думаю, один із небагатьох політиків, який щодня зустрічається з людьми, мені не вдалося побачити жодного по Україні, хто б підтримав політику Супрун. Наше звернення до суду з вимогою звільнити Супрун продиктовано одним – необхідністю дотримання Конституції, законів України, частині її призначення. Уляна Супрун незаконно призначена на посаду. Якщо вона така хороша, чому її впродовж 3 років не подали на призначення повноправним міністром, до парламенту подання прем'єр не зробив? Якщо вона така хороша, чому вона не виконує Конституцію і закони України в частині подвійного громадянства, яка заборонена? Якщо вона така хороша, чому в українських лікарнях немає у людей можливості лікуватися, про що мені розказують щодня? Вона розказує, яку хорошу вона проводить реформу. Я хотів би знати, а крім неї, хтось в Україні ще знає, яку хорошу вона реформу проводить. Бо, наприклад, хай вона розкаже про цю реформу жителю Токмацького району Запорізької області, який написав мені про те, що з нового року не отримує знеболюючі від раку, тому що перевели фінансування на місцеві бюджети, у нього 4-та стадія раку, і він не може знайти, бо в місцевому районі йому кажуть, що немає грошей. Нехай вона розкаже про цю хорошу реформу, яку вона проводить. Жительці Ватутіно, яка до мене підійшла, коли я був у цьому чудовому місці, Тетяна Борисівна, який теж по закону гарантовано безплатний інсулін, а вона не може взяти цей безплатний інсулін, і щомісяця 900 гривень повинна платити за безплатний інсулін. Нехай Уляна Супрун розкаже про свою реформу сім'ї 51-річного харків'янина Олега Майстренка, який подзвонив мені в ефірі одного з каналів, сказав, що не може місяць знайти інсулін. А потім помер, тому що йому не дали цього інсуліну. Або нехай, наприклад, розкаже сім'ї померлого 45-річного Володимира Скрипова, батька 2 дітей, який помер під МОЗом, не дочекавшись рішення про виділення коштів на трансплантацію. Тому коли нам розказують, як все добре, для них добре, тому що вона представниця транснаціональних корпорацій, відробляють гроші, які тут виводять мільярдами за кордон. А в українців нема можливості ні лікуватися, ні ліки купувати, ФАПи в селах закривають. Медична реформа від Уляни Супрун, хто хоче на собі попробувати, якщо, не дай Бог, у когось буде температура 39, коли ви подзвоните на швидку, вам скажуть, прийдіть до лікаря свого сімейного. У 39 температура. Чи коли пенсіонер, чи людина, в якого тиск 220 на 120, йому кажуть, це не смертельно, не страшно, приходьте до свого сімейного лікаря. Якщо Супрун комусь дуже хороша, Порошенку, Гройсману, хто її ще там захищає, візьміть її до себе сімейним лікарем. Хай вона вас лікує. Дякую. Я не хочу, щоб вона проводила ту політику, яка позбавляє українців можливості лікуватися, отримувати медицину. 10 сімей в Україні може дозволити собі їздити по закордонах. Мільйонам українців немає куди їхати. Тому в селі повинен бути ФАП, у районі повинна бути лікарня, повинні бути пологові відділення і все інше. А не під приводом економії бюджетних коштів закривають. Ось у мене висновок тут Рахункової палати, які вони недавно провели щодо ефективності використання 215 мільйонів доларів, які були взяті як позика в 2015 році на програми, в тому числі серцево-судинних захворювань, лікування і онкології. Із 215 мільйонів доларів використано всього 50, а всі інші всі ці роки лежать. І 70-річна Любов Васильівна, яка підійшла до мене в Миргородській лікарні, бо її сина 45-літнього із раком викинули і сказали, ти безнадійний, нема за що лікувати. 200 мільйонів доларів лежать, не використовуються в банках, а хлопців, дівчат молодих викидають з лікарень з онкологіями, бо немає за що лікувати. Сергій Тому ми Іванов. Вимагаємо, щоб були прийняті зміни до бюджету, щоб програми лікування від онкології були повністю фінансували за рахунок державного бюджету і зарплати лікарям підняти. В результаті їхньої реформи 70 тисяч лікарів минулого року виїхали за кордон. Скоро не буде ні лікарів, ні медсестричок, ні санітарок. Тому Супрун треба зняти, а оцей геноцид проти людей зупинити. Пане Олеже, ви так яскраво...
Дякую, ви так яскраво критикуєте. І я єдине, що хочу нагадати разом з нашими колегами з порталу «Слово і діло», що ви і особисто, і більшість вашої фракції, оця ця критика не завадила вам проголосувати за законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. 6327 є такий законопроект щодо запровадження так званої медичної реформи. А хто сказав, що Україні не треба медична реформа? Покажіть мені хоч одну людину, яка в Україні, та, що лікується в лікарнях, скаже, що не треба медична реформа. Безумовно, треба. Але не та, яку сьогодні проводить Супрун. Коли під приводом медичної реформи закривають ФАПи, закривають лікарні, немає державного контролю за цінами на ліки, внаслідок чого кожен другий українець не може купити ліки і не лікується. Нам треба медична реформа, і ми пропонуємо реальну медичну реформу, а не те, що сьогодні відбувається. Реальна медична реформа. Дякую, пане це, щоб Олеже. Була страхова медицина для пенсіонерів, для дітей, щоб медична страховка для працюючих оплачували роботодавці. Реальна медична реформа. Це програми від онкології, серцево-судинні і інші важкі захворювання за рахунок державного бюджету. Реальна медична реформа – це збільшення зарплат медичним працівникам і відкриття і оснащення лікарень. Те, дякую. Що робить сьогодні спасибі. Супрун – це знищення медицини в Україні. Останнє, дуже важливе. 15 тисяч працівників Одеського медичного університету написали на моє ім'я звернення. 2 місяці вони і їхні сім'ї не отримують зарплати, тому що Супрун вирішує, хто там ректор університету. Хто ректор університету? У нас є закон, який дає право колективам обирати, хто ректор університету. Але 15 тисяч працівників Одеського національного медичного університету не повинні сидіти без зарплати. Дякую. Тому я вимагаю виплатити зарплату цим людям. До нас приєднався Андрій Садовий, кандидат на пост президента України, голова політичної партії об'єднання «Самопоміч». Вітаю вас. Ви готові зразу до центрального мікрофону? Завжди. Та, будь ласка, ваше місце біля центрального мікрофону. Яке ваше бачення? Що відбувається у нас навколо відставки виконувачки, не відставки, а відсторонення виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я Супрун і взагалі медичної реформи? Доброго дня всім. Доброго дня. Щойно з Полтави. І також там з людьми говорили про медичну реформу. І я спитав людей, слухайте, а в нас що, до Супрун все в медицині було прекрасно? В нас що, до Супрун ліки безплатно були, людей добре лікували, закупляли все вчасно? Тобто що, за 2.5 роки вона розвалила всю медицину повністю, а до цього часу була ідеальна ситуація? Всі були щасливі в нашій медицині? Та ні. Просто в нас інша трошки проблема. І в нас при владі є ті самі люди останніх 20 років. Вони є депутатами, вони є міністрами, вони є кандидатами. І поки ми цю систему не поміняємо, в нас в медицині буде завжди біда. Тому що грошей ніхто не виділяє. Ви сьогодні говорили про невідкладну медичну допомогу. А скільки коштів в державному бюджеті було передбачено в минулому, позаминулому році? Ноль. Нам сьогодні треба, щоб більш-менш підняти невідкладну медичну допомогу порядка 11 мільярдів. Великі кошти. А чому ми їх не виділяємо? А не депутатські округи тим, хто голосує так, як треба Порошенку. У нас є гроші завжди, ми їх виділяємо. А невідкладну допомогу не виділяємо. Тобто, давайте подивимося зсередини. Я не є адвокатом Супрун. Я вважаю, що це є все велика політична гра, щоб відволікати увагу людей від реального стану. Одною рукою її знімають, а іншою рукою її вертають. Тобто це просто обман, велике шахрайство. І це шахрайство треба припиняти. На моє велике переконання, було б дуже корисно, якщо б Супрун прийшла сюди, була тут в студії і мала пряму розмову. Тому що некоректно говорити про неї, коли її немає. На моє велике переконання. Отака моя позиція. Давайте так. Давайте я ще раз звернуся просто зараз наживо до пані Уляни Супрун і попрошу її використати всі наші технічні можливості для того, щоб поспілкуватися з нами у «Право на владу». Правильно? Це буде... 100%. Це буде правильно. Скажіть, будь ласка, ви, у вас така позиція, ви говорите, реформа потрібна, та? Але тим не менше
Уляна Супрун – це димова завіса перед виборами, так? Ну, 100%, тому що це відволікають увагу людей від великої кількості проблем. Взагалі, важко проводити реформи, коли нема повноцінного міністра. А що заважає Порошенку, а що заважає Гройсману внести кандидатуру Супрун на посаду міністра, проголосувати? Тому що з позиції міністра ти маєш зовсім іншу силу, а виконувач обов'язки завжди буде крайнім по всіх проблемах. Чому нема такої політичної волі? Андрій Іванович, а скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, от чому жовті жилети у Франції виходять та, під ну, таким грошовим приводом та, за гроші, а у нас люди не виходять, коли йдеться про наше здоров'я? Ви знаєте, в нас насправді сьогодні протестні настрої, вони дуже великі. І от навіть якщо ви подивитеся рейтинги, дуже багато людей сьогодні голосують за Зеленського, так? Хочуть голосувати. А чому? Тому що їх це дістало все, розумієте? Їх дістало ця корупція, дістало брехня, дістало хамство. І це оцей протест, який вони висловлюють. І це є сумно. Тому що тут ми дійсно дебатуємо в студії кожного тижня реформи, закони. Та не буде ніяких реформ, закон, поки не поміняти політичну еліту нашої країни. Дякую. Змійте, у нас реклама, і ми продовжимо. Змійте, я практик, я міський голова, який реально при людях. Якщо я роблю щось не так, до мене приходять, мене виносять з кабінету. У нас реклама. Дякую. Ідемо на рекламу. Ми не забуваємо, що у нас триває інтернет-трансляція. Поверніть пана Ляшка в студію, будь ласка, у мене є запитання. Давайте. Так, друзі, ми продовжимо нашу інтернет-трансляцію в Фейсбуці і на Ютубі. Я нагадую вам, що також ви можете дивитися нас, крім Фейсбуку, ви можете дивитися на Ютуб-каналі телевізійної служби новин. І також я вам пропоную фоловити так само наш Інстаграм. Право на владу, там право на владу. Така паличка, підкреслення нижнє. І побачите, забийте, загугліть. Так, я хочу поставити нашим кандидатам одне просте запитання сьогодні. Тут, опрацьовуючи ваші коментарі, я от побачив питання, яке стосується нашої. Ну, люди кажуть, що це питання маркер. От зараз ми його поставимо. Я перепрошую, панове, а ми можемо так, в невимушеній обстановці це зробити. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте Путіна своїм особистим ворогом? Путіна? Так. Він ворог всіх українців, тому що він нам завдав найбільшої біди. Скільки? Більше 10 тисяч людей загинуло. Ну, от ви коли дивитесь на нього, ви думаєте, що це ваш ворог? От я коли його бачу, я думаю, ну, вдавив би. Ну, знаєте, історія кожному дає свою ціну, але він ворог для всіх українців, тому що він вбиває людей своїми діями, своєю армією. Це трагедія. Це людина, яка заради того, щоб війти в історію і щоб про нього написали одну стрічку, створив просто біду немислиму. Я не розумію, чи він колись усвідомить, що він зробив для світу. Це просто страх. А яким чином ви плануєте, чи плануєте взагалі комунікувати з ним у випадку вашого обрання? З ним треба напряму говорити, один на один, і говорити прямо в очі йому, щоб він розумів, яку він трагедію зробив і для України. Ви вважаєте, він не розуміє? Він же, напевно, її спланував. Ви знаєте, я думаю, що він така людина, що мало хто йому навіть пробує говорити правду. Тому що багато людей, вони, знаєте, ну, ципініють. Я завжди, коли я з кимось говорю, я говорю то, що я думаю. Тому що ти маєш шанс донести до людей сигнал, інформацію.
Тому, можливо, це буде там тільки одна розмова, але ти мусиш сказати все, що ти хочеш сказати. Тобто президент Порошенко цепеніє, як ви думаєте? Він не намагався йому донести щось? Я думаю, 100%. Я думаю, що в них є особливі відносини, бо з часом ми знаємо набагато більше стосовно передачі влади в Україні. Тому що, ви ж подивіться... Про який період йдеться? Ну, один пішов, другий прийшов, а ніхто ж не покараний в нашій країні за корупцію. Ні в кого нічого не забрали. Тобто, напевно, були дуже серйозні домовленості. І тому він, напевно, має зобов'язання, які не дають можливості йому говорити то, що він би мав би говорити, як президент країни. Дякую, пане Андрію. Так. Пане Скоцик, ми ставимо всім однакове запитання в цій рекламній паузі. Чи вважаєте ви Путіна своїм особистим ворогом? Думаю, що так. Він є ворогом України, тоді є моїм особистим ворогом. А як ви в такому, ну, у випадку вашого обрання, от як би ви комунікували з цією людиною? Ну, з ворогами приходиться в житті комунікувати, в даному випадку прийдеться говорити обов'язково, але не з позиції дружби, а з позиції того, що є агресор, який окупував наші території, веде війну проти нас і, власне, став першопричиною знищення десятків тисяч людей. Тому з цієї точки зору, на цій основі, треба продовжувати розмову. А як ви оцінюєте комунікацію між керівництвом країни-агресора і нашим керівництвом країни, яка зараз? Я думаю, що, на жаль, вона не є публічною, і є багато ознак того, що президент України спілкується з керівництвом Російської Федерації, але прикро, що це не є дійсно публічною інформацією, і те, що може бути в оцінці суспільної думки всього українського народу. Тому це, мабуть, як мінімум, нечесно по відношенню до українського суспільства. Чи має Україна йти на якісь поступки? Я думаю, що ні. В даному випадку, якщо ми говоримо про наші території, наших людей, ні в якому разі. Тим більше, що я консерватор, і консерваторам притаманно бути господарями. Господар ніколи не віддасть і клаптю своєї землі не те, що там ворогу, а своєму найближчому сусіду. Тому віддавати нічого не можемо і ніяким чином не будемо. На превеликий жаль, у нас і сусід виявився ворогом. Ну, у нас сусіди завжди були непрості, якщо дивитися в нашу глибоку історію, і конфлікти, на жаль, були з більшістю із них, і з Росією найбільше, але ще не було жодної війни, яка не завершилася б миром. Знову ж, історія говорить, що не можна робити уступки і дійсно бути такою слабшою стороною. В даному випадку, як би нам важко не було, треба бути сильними, треба відстоювати свої інтереси, ні в якому разі не віддавати наші території. Хоча по Криму це буде надзвичайно важко, тому що вони використали сьогодні радянську стратегію масового переселення, і за нашою оцінкою вже більше мільйона людей переселено із різних територій Російської Федерації на Кримський півострів. А це вже створює певні труднощі. Ну, разом з тим, історія знає не один випадок, коли території поверталися. До речі, в цьому році... Будь ласка, у нас записується промо. Можете підійти? Да. Давайте відійдемо трішечки, бо ловить мікрофон. До речі, в цьому році, от 65 років в лютому місяці, з того часу, коли був підписаний власне рішення Клімом Ворошиловим про передачу Криму Україні. І, власне, Крим завжди був збитковим. Тобто, економічної сутності у анексії Криму для Російської Федерації немає. Ну, там суто ідеологічно. Ідеологічний процес, це діло принципу, скажімо так, от на таких основах. І економіка Російської Федерації не показує сьогодні хороших показників, тому це є, мабуть, і одні з таких хороших передумов, щоб говорити з Росією і повертати навіть такий складний клапоть української землі. Ну, я сподіваюся так, що він їх вимотає нормально, і вони вже потім вже самі зрікуться. Але нам потрібно все робити, щоб стати, напевно, потужною країною, міцною. Дякую вам. Звичайно, дякую вам. Так, Анатолій Степанович. Добре. У нас кандидати президенти Олександр Вілкул і Анатолій Гриценко. А ви вважаєте Путіна своїм особистим ворогом? Так, він мій ворог. Ворог країни. За його наказом вбивають наших людей. І зараз так само. А яким чином ви комунікували б з ним? З Путіним, ну, у випадку вашого обрання, так? Це тільки за умови, коли на чотиристоронній основі спільно з Америкою і Європою підготовлено вже рішення, яке дає можливість повернути нині окуповані території на гідних умовах. І ясно, що це буде не
фейк, не фальш, не черговий третій Мінськ, а точно гарантована для нас успішна переможна конструкція. А тоді я готовий разом з чотирма іншими учасниками сісти за стіл. Дякую, дякую. Пане Вілкол, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, ми всім ставимо записують там промо. Ми ставимо всім однакове запитання. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте Путіна своїм особистим ворогом? Я считаю, что со всеми лидерами мировых стран, в том числе и с Путиным, нам в итоге придется договориться, если мы хотим, чтобы был мир в нашей стране. Давайте назовем всех врагами, вот всех назовем врагами. Если это приблизит на 1 миллиметр мир в Украине, давайте назовем всех врагами. Ми можемо назвати, але це буде, знаєте, стосовно одніх, це буде гіпотетично, да, там, умовно кажучи, ми можемо назвати будь-кого. От, але ну, вони не є такими за фактом. А Путін, Росія, ви вважаєте взагалі Россию ворогом, агрессором? Если я сейчас скажу, что Путин наш главный враг, скажите, это приблизит мир хотя бы на 1 миллиметр? Я не впевнений. Я навіть, але якщо ви не скажете, або як скажете, я взагалі не думаю, що ваша думка в даному контексті впливає на це. Ну, если есть российские войска. Слухайте, ви претендуєте? Если есть российские войска на украинской территории. Пане Олександре, ви претендуєте на... Это не агрессия, скажите. Ну, я думаю, да. Ну, і я думаю, что агрессия. Ну, оскорблять никого, я считаю, нет необходимости. А ви вважаєте, що ворог це... Потому что нам придется садиться и договариваться. А как бы вы будували коммуникацию? Выход один к миру в нашей стране. Это совместное решение Совета Безопасности ООН, которое позволит нам урегулировать ситуацию на Востоке. И там устав сделан таким образом, что любой одним голосом можно наложить вето. Договориться только с американцами наложат русские или их союзники. Договориться только с Россией наложат США или их союзники. И с одними придется договориться, и с другими. И принять совместную резолюцию Совбеза ООН по урегулированию ситуации на Украине. Все. Так, у нас эфир, дякую. Ну, ви почули думки кандидатів. Ми продовжимо після другої частини. Канал 1+1. Ми продовжуємо телевізійну трансляцію. Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Олександр Вілкул до центрального мікрофону. Ми говоримо про реформу медичної галузі. І тема нашої програми – оборона здоров'я. Олександре, скажіть, будь ласка, ваші соратники, ваші колеги жорстко критикують виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я. Це при тому, що саме при Уляні Супрун з'явилися вакцини. Це при тому, що саме при Уляні Супрун в лікарнях почали боротися з хабарництвом. Це при тому, що саме при Уляні Супрун з'явилися ліки, яких не було раніше або які треба було купувати за хабарі. Це при тому, що дуже багато пацієнтів вдячні саме Уляні Супрун за реформи. Чому ви критикуєте Супрун? Добрий вечір. Я являюсь автором первого проекта постановы Верховной Рады еще больше года назад, еще до медреформы, о необходимости увольнения Ульяны Супрун. Почему? Потому что как раз при Ульяне Супрун в нашу страну вернулись эпидемии болезней, которых у нас не было десятилетиями. Вот у моего отца был старший брат и старшая сестра. Они умерли во время Великой Отечественной войны от кори. Это последний раз был, когда я слышал про слово «корь». Так 75 лет прошло. Когда в прошлом году 55 тысяч случаев заболевания корью в нашей стране, больше несколько десятков людей умерших, 11 детей в том числе, в этом году только за один январь месяц, в три раза больше уже, если помесячно посчитать, 15 тысяч заболевших корью в этом году. И в этом году уже 8 умерших, только за один месяц. Как раз при Супрун полностью изменилась в худшую сторону эпидемиологическая ситуация. И по данным Всемирной организации здравоохранения, сейчас самый низкий уровень детской вакцинации ни в Конго, ни в Зимбабве, ни в других странах с экзотическими названиями, а как раз у нас на Украине, или в Украине, и так можно говорить, у нас самый низкий уровень детской вакцинации. Конечно, я голосовал против этой медицинской реформы, которую двигала Ульяна Супрун. Потому что это только закрытие больниц и введение платной медицины. Поговорим по цифрам. За 4 года
количество койко-мест в наших больницах уменьшилось на 23,5%. То есть тихим сапом закрывает больницы. У нас было в 2013 году 2500 медицинских учреждений. Сейчас осталось 1700. Она закрывает больницы. Она вводит платную медицину. Но я все-таки производственник, и я привык не просто там критиковать, а предлагать какие-то свои модели. Я выступал с трибуны парламента и предлагал модель, которую я считаю эффективным. Эта модель была с моего опыта. В 2003 году я стал генеральным директором крупного предприятия Центрального ГОКа в Кривом Роге. 10 тысяч трудовой коллектив. Выплатили долги по заработной плате и ввели такую социальную программу, это бесплатная страховка за счет средств предприятия для 10 тысяч человек. Сейчас это появилось кое-где, а тогда, ну, это был один из первых опытов в нашей стране. Приезжаю я тогда в больницу через 3 месяца, чтобы изучить ситуацию, захожу к нашим и спрашиваю, ну как? Они говорят, отлично. Почему-то начали с еды. Первое, говорят, нас хорошо кормят 3 раза в день. Второе, есть лекарства, третье, нас лечат. С тех пор я сторонник именно страховой реформы. В каком виде? Для бюджетников, пенсионеров и детей страховку должно купить государство и дать в руки. Для предприятий всех форм собственности, хоть государственное, хоть коммунальное, хоть частное предприятие, обязаны будут по закону купить работодатель. И у всех украинцев будут страховки. Тогда человек пойдет к доктору, которому больше доверяет, в больницу, которая ему больше нравится, его вылечат, он даст страховку и заплатит деньги страховая компания. Скажите, кто верит Ульяне Супрун, которая говорит, что гроши будут ходить за пациентами. Кого они уже догнали, эти гроши этого пациента, и никогда не догонят. А когда мы дадим в руки людям медицинскую страховку, тогда и деньги придут в медицину, потому что будет платить страховая компания. И тогда каждый врач будет лучше стараться лечить, потому что он же долю с этого страхового платежа получает. И тогда каждая больница будет создавать лучшие условия для того, чтобы в эту больницу шли, чтобы не было очередей, чтобы все были вежливыми, чтобы были медикаменты, чтобы было оборудование. Вот такая нам нужна медицинская реформа, при которой деньги правда придут в медицину. Страховые деньги. Я предлагал 3 года назад с трибуны парламента, и год назад, и 2 года назад, несколько раз, когда шли дебаты по медицинской реформе, давайте купим страховки, давайте сделаем страховую медицину. Мне отказали, я не понимаю, почему они не хотят это сделать. Это же сделать проще простого, это не космические корабли. Цель одна, это сделать нас 15-миллионной, нищей, аграрной страной, с проданной землей и с войной вечной до последнего украинца. И Ульяна Супрун выполняет исключительно эту программу. Вы говорите, что Ульяна Супрун поборола какую-то коррупцию. Какую коррупцию? Просто раньше на лекарствах воровал, там, не знаю, Васильче Петро, а теперь она сделала так, что на этих же лекарствах воруют Джон Эли Смит. Перечислили деньги. Иностранцы воруют. Иностранцы воруют, конечно. Она перечислила деньги международным компаниям, международным транснациональным компаниям, которые просто за организацию процесса берут 5% и 1,5% за логистику. Вот просто так, 6,5%. И мы за те деньги, которые перечислены за границу, 16-й год, 17-й год, 18-й год, не получили в полном объеме лекарства. Где эти деньги? Или просто мы говорим, что раз это иностранцы, то они священные коровы, и нельзя об этом говорить? Можно об этом говорить. А качество медикаментов, которые поставляются? А индийские вакцины, после которых дети не могут встать на ноги. Ульяна Супрун – это геноцид украинского народа. Дякую. И надо ее не просто выгнать, а сделать так, чтобы она еще не успела сбежать, не понеся за ответственность за этот весь геноцид и социальные эксперименты, которые она делает. Дякую. Называя это ошибочно реформой. Дякую, пане Олександре. Якщо є питання, будь ласка, задайте. Ні, питань у мене трошки буде згодом, тому що я записую за вами всіма, розумієте? Так, би мовити, пишу досьє, тому що у вас справи розходяться, у вас у всіх переважно, справи розходяться. Слухайте, я когда услышал ваш вопрос ко мне, как благодарный Ульяне Супрун пациенты, и как появились лекарства в больницах, то я думаю, что мы с вами, наверное, живем в каких-то разных Правда? Странах. А ви знаєте, я теж подумала, що ми в різних країнах живемо, тому що мені пацієнти на лікарні Охмадит пишуть, що жодного разу вони не заплатили за ліки зараз, тут, в лікарні Охмадит. А я провів за останні півгода. Жодного разу вони не заплатили за рентген, за УЗІ, за жоден укол. І я пишаюся тим, що є така лікарня. Та вона стара. Значить, я нещодавно... Наверное, це дуже здорово, я що в каких-то елітних написала... больницах в Києві
кто-то ни за что не платит. Я провел буквально... больше 200 встреч. Пан Александр, у людей инсулина нету. Значит так, у людей секундочку, я хочу нету. Вам сказать, люди що умирают в больницах, одного, их на улицу выгоняют по всей я стране. Я в дуэте с вами, тем більше, говорить не буду, это точно. Тому давайте послухайте мене. Я написала пост нещодавно, буквально позавчора, і побачила в Охмадиті таку картину, коли хлопчик на милицях іде, і мама каже, ну швидше, швидше. Та? І мене це обурило, і я подумала, чому київська влада, чи будь-яка влада не зможе поставити, в Туреччину люди приїжджають, їх 3 метри везуть електрокарами, розумієте, в готелях, де можна пройти пішки та, і насолодитися пейзажами. Я подумала, чому тут не можна купити менше, ніж за $1000 електромопеди і возити цих пацієнтів, в яких поламані ніжки і ручки. Та? Або чому не можна поставити на охороні ці електромопеди, або якісь візочки. Це ж можна все вирішити. Та? В мене питання не до керівництва Охмадиту. Абсолютно ні. Тому що там робиться все можливе. І я вам хочу сказати, що це не елітна лікарня. Це величезний анклав горя і болю серед Києва. Ви повз нього, повз нього проїжджаєте. И много раз помогал детям в Ахмадете. Но я хочу, чтобы Ахмадет был в каждом районе и в каждом городе. И Феофания была в каждом районе и в каждом городе. Так проголосуйте за то, чтобы Феофания належала людям. Ви ж там під картаті одіяла ховаєтеся. Я завжди, ні разу коли вам в Феофанії не був. Якщо ви спрашуєте про мене, про мене конкретно. Я там не був ні разу. Давайте передадим людям. Ви спровокували давайте мене. Давайте людям передадим. І ми почали розмову. Я хотіла б це пізніше, почати пізніше. Дякую. Анатолій Степанович, спасибі вам. Анатолій Степанович. Нічого особистого, Олександре. Така дивна ситуація, та по Супрун. Наче є бажання реформувати, наче пані Супрун, ну хіба що лінивий не висловився на підтримку з провладної фракції та з уряду. Уряд підтримує пані Супрун. Сьогодні цих підтримувачів немає. Та, як не дивно, пані Супрун підтримує депутат з радикальної фракції, пані Корчинська, на суді. Вона номінально рахується в радикальній партії, насправді вона на зарплаті в Березенка. Березенко – це наближений до Порошенка особа, яка призначив свою людину на Національну службу здоров'я, де бюджет 90 мільярдів гривень, які вони розкрадають разом із Супрун. Тому Порошенко й покриває Супрун, тому що вони розкрадають ці гроші з його оточенням, з наближеними до нього. А тепер маленька ремарка. От, пане Березенко, ви розумієте, чому я дуже, я на камеру просто говорю, чому я дуже сильно просила вас прийти сьогодні? Тому що от є такі випади, та, на вашу адресу. За вас нікому заступитися, нікому слово замовити, що називається, і в результаті ви будете завтра, ви чи ваші прес-служби говорити, от на плюсах вас дискредитують. Вас ніхто не дискредитує. Приходьте на ефіри і відповідайте, будь ласка. Анатолію Степановичу, як це розуміти, скажіть, будь ласка? Тому що рух на реформи є, але реформа, якою вона має бути, що не так з цими реформами? Давайте я скажу. Я не впевнений, що зірву аплодисменти, але вже наболіло. Тому що всіх придушили і вартістю ліків, і якістю, і доступністю, недоступністю. Люди просто не можуть вийти з цього стресового стану, і країна не може вийти. Подивіться на тему. Оборона здоров'я. Да? Як називається Міністерство охорони здоров'я? І реформа охорони здоров'я? Так давайте ставити правильну мету для людей і для країни. Давайте поставимо мету. За 10 років підняти тривалість життя на 10 років. І щоб це життя було щасливим, здоровим. Тому що зараз у нас немає Міністерства охорони здоров'я. Є в крайньому випадку Міністерство лікування хвороб. І стратегії немає охорони здоров'я. Знову стратегія охорони хвороб. Ми зараз говоримо койко-місця, ін'єкції, ліки і так далі. Є хоч одна людина здорова в цій залі. Давайте подумаємо, як ми живемо. Тому що це не питання Супрун, це загальна державна політика повинна бути. Починаючи ще від того, поки дитини ще немає. Коли в мене народжувався перший син, то ще маму майбутню, це було багато років тому, її навчали, як доглядати. Зараз передбачили щось? Сестричка – це районний центр, Ахтирка Сумської області. 2 роки ще приходили і показували, як доглядати за дитиною. Хтось думає про це? Ми витрачаємо зараз на ліки, на лікування більше, ніж на життя. От тут молодь переважно, але є люди старші. Давайте подивимося. При тій безбашеній забудові в усіх містах залишилося місце просто для того, щоб погасати
футбол пацанам, баскетбол. Волейбольні сітки є? Є просто нормальне місце, де покупатися? Все закривається, все зачехляється, забудовується. До чого звелася школа? 8 років. Фізкультура там займає такий сегмент. Немає в київських школах ні нормального стадіону. Немає просто, ну не знаю, елементарних щитів баскетбольних, це копійки коштують. Нічого немає близько. Де може поплавати, де може побігати дитина? А скільки ще їй років задають при всіх цих реформах? Вона взагалі повітря не має. Здоров'я – це нормальне чисте повітря. Є воно в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Маріуполі, в Києві. А це політика абсолютно інша, починаючи від генеральних планів забудови, від уваги до материнства, до дитинства, від серйозної шкільної реформи з точки зору здоров'я. Далі пішли. Харчування. Що ми їмо? У нас є нормальне масло чи молоко? Всякі ті пальмові, якісь там африканські добавки і все решта? Ми вбиваємо здоров'я, діти доходять до школи, воно їх вже гастрити, вже в цьому віці, інсульти, вже в цьому віці рак. У нас зараз небезпечні епідемії. Говорили, тільки на Львівщині хворих на кір стільки, скільки у всій Європі цього року. А далі пішли ще інші епідемії, туберкульоз фактично. Думали, що забули 10 років, 10-річчя тому. Знову ця епідемія. Чому батьки не прищепляють дітей? Не довіряють владі. Бояться, що привезуть якусь, вибачте, туфту, і індійську, ми бачили, показує, в яких умовах там виробляється. Або якась корупція, буде підробка і так далі. Значить, немає довіри до цього. Чому фармацевтиці оце все? Це ж Супрун не зробить. Це правоохоронні органи повинні вичищати цю корупцію. І та частина мафії сидить в парламенті і завжди сиділа. Тому це не завдання одного міністра, кого без присутніх туди не поставили. Ми це розуміємо. Далі. У нас під час війни більше гине на дорогах і отримує каліцтва, ніж на фронті. Ми це знаємо. А це окремий напрям політики, пов'язаний із маркуванням для дітей, із дотриманням швидкості, із створенням умов, і щоб дороги були не такі, як нещодавно в Житомирі був, разом з снігом зійшов асфальт той весь, який набудували, значить, і там були відкати. Це абсолютно інший напрям політики повинен бути. Скільки людей гине, отримує травми на виробництві? Це окремий напрям політики, і знову не Супрун, а цілого уряду, і включаючи взаємодію з промисловцями, з усіма. Далі. Вода. Можна її пити в Києві з крана. А в Амстердамі можна. А в Тегерані, де живе не 3, а 23 мільйони людей, можна пити воду з крана. Це азійська держава. А ми? Я хочу, щоб на здоров'я вкладали більше. В спорт, в нормальне створення умов для того, щоб люди жили, і тоді ми не будемо обговорювати це все. При всій цій важливості. Але якщо ми будемо тільки говорити зараз про те, як так чи так перебудувати 3 рівні чи 15 рівнів медицини, при тому, що людей здорових не залишиться, не ставити перед собою справді стратегічні завдання і зробити так, щоб ми всі були здоровими, щоб хвороба це була аномалія, а не норма для всіх, починаючи з малечі, в якої вбитий імунітет, через оці всі викиди, через абсолютну відсутність державного контролю за тим, що впливає на здоров'я і на життя людини. Дякую. Тому треба Міністерство охорони здоров'я і треба політику охорони здоров'я, а не Міністерство лікування хвороб. І я вважаю, що президент, який має важливий вплив, він голова Ради національної безпеки і оборони. Одне з перших засідань – саме розробка такої стратегії. Тому що Рада національної безпеки і оборони – це єдиний орган, який очолює президент, який має право за Конституцією приймати рішення обов'язкові для всіх виконавчих структур, включаючи глав адміністрації на місцях. Спасибі, це реальний абсолютний інструмент. Дякую. Спасибі. Теж час вийшов. Да. Я маю... Сергій. Так. От, друзі, от ви думаєте, навіщо ми все це перевіряємо? Тут у нас облаштований цей пункт командний, можна так сказати. Для того, щоб перевіряти те, що говорять політики в режимі реального часу. От пан Вілков сказав нещодавно, що критикував, що у нас дуже велика кількість людей, які захворіли на кір. От, а я дивлюся статистику Міністерства охорони здоров'я і з'ясовую, що коли пан Вілкул був віце-прем'єр-міністром, то на кір захворіли 12 746 людей. Це набагато більше, ніж
ті цифри, з якими ми про які ви говорили. І я не пам'ятаю, щоб вас звільнив хтось після цього. Перше, я прошу прощення, я був віце-прем'єр-міністром по вопросам жилищно-комунального хозяйства, і ні один тариф не був піднят ні на одну копійку. Этим я занимался. Это первое. Второе. 12 тысяч, если вы говорите, это правильные данные. Я в них не сомневаюсь. В прошлом году было 55 тысяч. А в этом году за 1 январь, посмотрите на сайте Министерства охраны здоровья, за 1 январь 15 тысяч, уже 8 умерших. Это эпидемия, это увеличение от 2013 года. Але, я на треть количество людей в нашей стране уменьшилось. Меньше... И на 12% увеличилось количество заболевших. Дивіться, дивіться, але люди помирають, у тому числі і ті, які не робили щеплення за вашої влади. Ну, ви ж не хочете сказати, що Супрун приїхала і всіх інфікувала? Я еще раз подчеркиваю, я не занимался медицинскими вопросами, но ну все, давайте той влады уже нету 5 лет. Так давайте зараз, давайте зараз, немножко, так, давайте немножко успокоимся. Говорите? Той влады уже нету 5 лет. Она еще во всем виновата. Это первое. Второе. Почему тогда 12 тысяч заболевших в год было, раз плохая влада, а сейчас хорошая влада и 15 тысяч заболевших за январь? У меня вопрос. С медициной я с вами абсолютно на самом деле согласен. Я много критиковал всегда медицинские проблемы. У нас с медициной было плохо, но сейчас стало катастрофически ужасно. Сейчас уничтожается. А давайте думать, как сделать хорошо. Так, зрозуміло. Дивіться, Как сделать хорошо? Ні, чекайте, як зробити хорошо. Мені тут попахує популізмом, розумієте? Ви всі освічені люди, і ви чудово знаєте, але оця ваші передвиборні гонитви, та вони скажите, роблять із вас популістів. 12 тисяч за год – це більше чи менше, ніж 15 тисяч за январь. Популізм в тому, що існує колективний імунітет. І якщо багато років влади різні не щеплювали людей, не говорили і не робили це промо-кампаніями, не просили їх іти в поліклініки, не давали їм якісну вакцину безкоштовно, то, звичайно, ми докотилися до того при вашій владі, що у нас зараз відсутній імунітет. До того ж, вибачте, йдуть кампанії з компрометації вакцин, таких як індійська вакцина. ТСН робила величезний цикл матеріалів. Ми відряджали туди нашу журналістку. Вона показувала, в яких умовах робиться ця вакцина. Вона абсолютно не гірша за бельгійську чи інші вакцини, розумієте? Але політики компрометують ці вакцини. Політики жахають мами в результаті вагаються, а йти, не йти, краще не йти, і в результаті смерть. Понятно, що ви вірите міжнародним організаціям, Україна – це велика Європа і так далі, я все розумію. Чому тоді Всемирна організація здравоохранення іменно в 2016-му, 17-му і 18-му году сказала, что в нашей стране самый низкий уровень детской вакцинации в мире. Почему тому, они этого не говорили есть. В 10-м, 11-м, 12-м? Кому вам ну, было говорити? Ж погано. Розумієте? Нет, это, статі... влада, это не нам говорят и никому говорят. Ну, это не влада. Александра, дивіться. Это Всемирная организация здравоохранения так, говорит. Так, вы меня не чуете. Зимбабве значит в Зимбабве. В Конго значит в Конго. В Украине значит в Украине. Почему тогда Всемирная организация здравоохранения сказала 16, 17, 18? А який їй они сказали смысл? 10, 11, 12. А який їй ну раз смысл? Так все плохо Наталя. Было. Наталя. Мені говорити чи а ні взагалі? Не я розумію, статистику. Що пані Супрун тут немає, і она я можу не робити адвокатом, та і працювати адвокатом я пані Супрун. Я сильно не рекомендую бути адвокатом. Наталя, Супрун. Давайте я вас помирю. Пані Наталя. Все саме тому, що коли була ваша влада, очевидно, не було комунікації та Всесвітньою організацією охорони здоров'я і вашою владою. Тому що вам що не скажеш тоді, ви це до людей не донесете. А коли ви... Текли частина з вас до Москви, то ми знайшли дірку в нашому бюджеті, кілька тисяч гривень, розумієте? Очевидно тому, пане Олександре. Наталя, ні, Олеже, я хочу сказати, пан Вілкул спитав, каже, до чого цей популізм. Я вам відповім. От ви кажете, що ви боїтеся, щоб Супрун не втекла. Нагадайте, будь ласка, де ваша Богатирьова? На самом деле, где Богатирьова, я не знаю. Я не знаю, это первое.
Второе, я рекомендую вам, если вы что-то про нее знаете, дайте все показания в прокуратуру. Так, все зрозуміло. И пусть ее заочно осудят. Ну, теперь же можно, звичайно. И пусть ее заочно осудят. Вілкул, послухайте, мені здається, що ви людей ведете на манівці. Про що ми з вами говоримо? Ви обговорюєте, де Богатирьова, де той, давайте говорити про те, що сьогодні українці не мають можливості лікуватися. Ви питаєте про Супрун, що відбувається навколо Супрун. Я хочу сказати, перше, повинна людина, якщо ми говоримо про медичну реформу, у людини, яка проводить цю медичну реформу, повинен бути політичний мандат довіри. Це повинен бути повноважний керівник Міністерства охорони здоров'я і уряд зобов'язаний. Ми про це поговоримо, чого його немає, пане Олеже. Дозвольте, я закінчу. І уряд зобов'язаний був внести кандидатуру міністра охорони здоров'я. Упродовж 3 років у нас немає людини, яка несе політичну відповідальність за медицину. Якщо і нам вам розказують, так хотілося, що вам Уляна треба було блокувати очевидно реформи. Трибуну і вимагати, друге, щоб з'явився міністр. Очевидний для всіх факт. Супрун незаконно призначена на посаду керівника Міністерства охорони здоров'я. Очевидний для всіх факт, що Супрун, супереч вимогам Конституції і закону України, має інше громадянство, крім українського, що заборонене нашими законами. Очевидний для всіх факт, з 2016 року в Україні немає державної програми боротьби з раковими захворюваннями. Очевидний для всіх факт, з 2014 року в Україні немає державної програми боротьби з туберкульозом. Щороку у нас гине, помирає 5 тисяч людей від туберкульозу. Зрозуміло. І тому, ми коли ви говорите про успішні реформи, якщо закриті ФАПи у селах, якщо зниклі фельдшери, якщо виїхали 70 тисяч лікарів, це успішні реформи, нам такі реформи не треба. Дякую. Ви питаєте, що треба зробити? Відповідь очевидна. Перше, страхова медицина безплатна для пенсіонерів і для дітей, для робочих людей за рахунок роботодавців. Друге, відновлення державного контролю за цінами, щоб говорили, не було бардака. Пане Олеже, ми третє, вже про це почули. Державні кошти, які виводяться мільярдами і роками крутяться за кордоном. За це в тюрму сажати треба. Так само, як і за продаж фальшивих ліків. Коли бабуся, дідусь останні гроші виносять в аптеку, дивіться, і відбувається легким переляком тих, хто травить людей. Та, що ви не будете зривати ефіри. От що має робити керівник Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні немає державного пріоритету здоров'я нації. Дякую. Пріоритет один – грабонути, поховати в офшорах і втекти. Спасибі. Я дуже вдячна, що ви закінчили вчасно. Дмитро Шерембій, наступного разу просто відключу мікрофон. Наступного разу не буде. Територія здравоохранения, в принципі, як територія, к сожалению, в Україні це завжди була територія виживання. Просто виживання. Я здесь представляю пацієнтську большую організацію, і ми працюємо з 2001 року. Помогаем людям дома, напрямую, паллиативным больным, разным. В среднем мы обслуживаем где-то 250 тысяч людей в год бесплатными услугами. И мы за историей здравоохранения не смотрим с точки зрения политики. Потому что на самом деле мы никогда не ждали помощи. Мы просто боролись за свою жизнь. И мы знаем, как изнутри это выглядит. Как снизу, на полу. Знаете, как выглядит этот пол? Когда ты заходишь в больницу, и от бахил до ложки ты заплатишь за каждый шаг. А если, не дай бог, там еще будет химиотерапия, ты продашь все, чтобы твой близкий человек выжил. Все продашь. В истории Украины и здравоохранения не было ни одного министра, ни одного, о котором говорили. А знаете почему? Потому что деньги любят тишину. Все остальные приносили своим политическим, ну как это сказать, тем, кто их политически туда ставил, картина выглядела там. Врач, разницы нет, где он. Брал у больного деньги. Нес главврачу. Главврач нес в оргздравотдел. Тот в облздравотдел, а тот в министерство. И это всех устраивало. Статистически Украина отчитывалась, независимо какой власти, 1200-1400 за сутки умирало по причине отсутствия лекарств в Украине. Это даже масштабы, которые, я не знаю даже, какая война должна быть. И все молчали. Была тишина. Во время Богатырёвой мы были вынуждены носить гробы к Министерству здравоохранения. Все молчали. Знаете почему? Мы все вносили в систему здравоохранения прямых платежей, прямых, которые не через кассовые аппараты шли, до 60 миллиардов в год. До 60 миллиардов в год. И, конечно, все будут молчать. Почему? Потому что есть глава комитета, который 12 лет возглавляет один. И там дальше пищевая цепочка сидит. Появился первый министр с 18, при котором все ожили.
все плохо, все как-то плохо. Я вам как пациент скажу. Простыми цифрами. Для того, чтобы все просто каким-то образом тут, ну как это сказать, ну выдумки не рассказывали. До революции в Украину поставлялись российские вакцины. Это чтобы все понимали, почему шла война. Российские. Не индийские никакие, а российские. Что произошло после того, когда пришла Ульяна Супрун? Очень простые цифры. На 55% медикаментов Украина впервые покупает больше. С точки зрения людей, 2 400 000 людей получили лекарства. С точки зрения эффективности, ни один министр такого не показывал. Что произошло с докторами? Рабство в медицине отменили. Да, но сразу незаметно. Они перестали быть рабами. Они могут быть фопами, обслуживать людей. А теперь с точки зрения уважения и к врачу, и к пациенту. Им и врач, и больной в нашей системе здравоохранения это было просто самое низкое, что можно было оценить. Тот получал 1000 гривен, а мы должны были носить конфеты, чтобы он хотя бы нам помог. 17 700 за полгода 2018 года врачи семейной практики начали получать в Украине. В городе, в котором живет 40 тысяч людей, зарплата 17 тысяч, человеку никуда не надо уезжать. И самое важное, что этой реформе всего один год. Всего один год. Вот я вам говорю как пациент. Я жду от Верховного Совета, кто-то же станет президентом. Вот чтобы мы, сидя здесь, в этой студии, понимали, какая у нас система здравоохранения. Ну, она, конечно, была разрушена. И команда Ульяны, она просто нуждается в помощи. Но чтобы ее не обливали грязью, не врали. Просто прийти и помочь. Просто помочь. Как это реализовалось на Майдане? Это была очень простая система, ну, комьюнити-система. Умеешь подавать кирпичи? Подаешь. Умеешь делать бутерброды? Делаешь. Умеешь греть человека? Греешь. Это простое дело. Все политики сегодня, никогда не станут президентами, могут пойти и помочь. И знаете как? Кто-то возглавляет города, кто-то области и влияет на свои бюджеты. Они. Жизнь должна стать приоритетом номер один. Один. А не два, не три, не четыре, не пять. До тех пор, пока областные администрации и городские администрации выглядят красиво, а в больницах нет лекарств, такие люди морального права не имеют управлять людьми в принципе. Так вот, для больного человека пример Ахмадета. Это не уникально оказался пример. Вы знаете, это же такой очень приватный разговор. Спросить у главы облздраводела любого города, а вам надо передавать в Киев деньги? И они говорят, вы знаете, впервые не надо. Не надо. Не надо что передавать. И грабить людей не надо. Так вот, страховую медицину заложили в реформу. Но популисты разрушили, ну не вы, и, то есть нет тут прямолинейной претензии, разрушили, потому что коммунистические лозунги о бесплатной медицине, коммунистические лозунги о каком-то светлом будущем. Все телезрители должны понимать, миф о бесплатной медицине нам сюда принес Советский Союз. У нас есть оплаченная медицина нашими налогами. У нее есть стандарт. Я хочу получать услуги честно. Я хочу, чтобы доктор, который меня обслуживает, имел со мной равноправные отношения. И да, мы только в начале этого пути. В начале любой здравомыслящий человек должен ответить. А сколько надо времени, чтобы изменить целую систему? Год, два, три, четыре. Какой-то промежуток времени надо? Надо. Но самое важное. Старое не имеет права воровать у нас жизнь. И новое мы должны строить. Это очень простой принцип существования. А с точки зрения министров, вы знаете, из 18 министров никто не сидит в тюрьме. Все их замы не сидят в тюрьме. А вы знаете, сколько ну, наверное, тут нет политиков, но могу еле назвать. При Юлии Тимошенко одна упаковка медикаментов химиотерапии стоила $340. Ульяна Супрун покупает этот же препарат, этого же производителя, за $24. Этого же. Это кто-то $310 вложил себе в карман. И вы знаете, когда ты смотришь на простую статистику, ну мы как пациентские организации, наверное, это больше ценим, но все зрители должны понимать. У нас есть первое министерство, которое открыло все данные Министерства здравоохранения на его сайте. Эта территория была за 8 печатями, потому что там были деньги, поставщики, препараты, посредники, прокладки. Так вот, вы можете зайти и сравнить. Из 2 миллиардов сэкономлено 800 миллионов. И за это куплено лекарство. Все, что надо сейчас Министерству здравоохранения, помощь. Каждая партия, независимо от флага,
может ее оказать, если им эти люди реально нужны. А я думаю, что, ну, вы поймите, я представляю организацию примерно людей, которые живут с туберкулезом, с гепатитом, с вирусом иммунодефицита в Украине. 3,5 миллиона. Только этих людей. Онкология, ну, я... Це страшна цифра, скільки сімей розрушає і скільки люди тратять на те, щоб спасти чоловіка. Дякую. Олександр має питання, очевидно. Уважаемый коллега, я, возможно, не являюсь таким узким экспертом в каждом медицинском вопросе, как вы, потому что я все-таки производственник, я, наверное, лучший эксперт в производстве и в экономике. Но хотел бы вам напомнить, что мы с вами были когда-то на передаче, на одном телеканале, где была в том числе Ольга Богомолец, которая, я считаю, является экспертом. И хорошо в этом разбирается. Она сказала несколько очень интересных вещей. Ну, то есть, первое, она всем очень доходчиво объяснила, что госпожа Супрун никакой не доктор, она санитарка. Богомолец была руководителем медицинской службы Майдана, ну, насколько я помню. Она сказала, что когда туда прислали Супрун, через 2 недели она ее выгнала с Майдана за профессиональную непригодность. И это неправда. Это сказала Богомолец. И это неправда. Можете у нее спросить. Нет, смотрите. Также та же самая Богомолец сказала, я не знаю как, но она, я просто передаю ее слова, сказала, что вы являетесь руководителем организации, которая существует на гранды. На гранды тех людей, которые назначили и поддерживают Ульяну Супрун. Потому ваша задача, которую вы получили, как работающий в этой организации, ходите защищать Ульяну Супрун. Давайте я вам отвечу. Скажите, да. Она правду сказала или не правду? Давайте я вам Это попомню. Я ее слова да, передаю. Хорошо, давайте, вы кандидат в президент. И я думаю, что каждое ваше слово должно что-то стоить. Кстати, Богомолец да, тоже кандидат в президент. Да, смотрите, должно что-то стоить. И вы же оцените, все оценят. Официально, университет Америки, где Ульяна Супрун получила высшее образование, 20 лет врачебной практики, прислал в Украину все документы. Я даже не понимаю, какая служба может быть у кандидата в президенты, если он эти данные не может получить. Второе. Ульяна Супрун обеспечивала на Майдане госпиталь первый. А после этого обеспечила бойцов, 75 тысяч бойцов у нас на фронте аптечками. То есть Богомолец говорит неправду, так, что нет, ее смотрите, выгнали оттуда за профнепригодность. Ее никто не выгонял, конечно, это ложь. Я понял. Дозвольте 2 слова. Ви знаєте, в Україні важко щось скрити. От про кожного міністра люди розкажуть правду. От я багато чув різного, але я не знаю жодного випадку, щоб Супрун брала якісь хабарі. Щоб вона крала гроші. От я такого не знаю. Для мене взагалі критерієм якості роботи будь-якого уряду, будь-якої влади, якщо говорити про медицину, є тривалість життя. От я вам назву статистику. В Україні тривалість життя на сьогодні 72 роки в середньому. В Польщі 77, а у Львові 76. А знаєте чому? Тому що впродовж 10 років в нас регулярні системні акції профілактики. Міряємо тиск, міряємо рівень цукру, міряємо ситуацію з молочною залюзою і так далі. Тобто, якщо робити це системно і планомірно, це рятує життя. Тому що вкладення 1 гривні, наприклад, в обстеження, в обладнання, рятує потім 10 гривень, коли є процес лікування, профілактика. І це можна робити кожному, в кожному місті, в кожному селі. Тому що люди, коли, наприклад, їм роблять обстеження на цукор, вони перший раз в житті взнають, що в них цукровий діабет, вони ніколи цього не знали. Чи коли їм міряють тиск, вони перший раз знають, що в них є передінфарктний стан. І це треба робити, тому що це рятує життя. Тому я повністю вас підтримую, різні були міністри, але Супрун не краде. І це є правда. Віталій Скоцик, кандидат в президенти України. Ви сьогодні мене просто здивували дописом у Фейсбук, коли написали, вина лежить за реформи не тільки на ВО міністра охорони здоров'я України, а й на уряді і президенту, які її підтримують. Ви називаєте цю реформу злочинна медична реформа, яка пришвидшила вимирання населення. Гучна заява, скажу я вам. Гучна, і я думаю, що... І повинні бути підстави. Так, я думаю, що певні речі, які ви зараз почуєте, можуть бути ще гучнішими, ніж та заява, яка з'явилася в Фейсбуці. Але оскільки Сергій перевіряє достовірність цифр і фактів, про які ми говоримо, то я
Розпочну із джерела Департаменту економічних соціальних питань Організації Об'єднаних Націй, відділ народонаселення. В режимі онлайн показує реальні цифри, що відбувається з населенням кожної держави в режимі цього часу. Так от, за сьогоднішній день населення України зменшилося на 413 людей. Я вам скажу, що це півтора середнього українського села, яке з початку дня пропало з мапи нашої держави. З початку року населення держави зменшилося на 18 тисяч 910 людей. Кожного року населення держави зменшується в середньому на 190-198 тисяч людей. Олег говорив про те, чи є людина, яка несе політичну відповідальність за те, що відбувається з нацією, і що її немає. Є ця людина. І ця людина – президент держави. Чому? Тому що президент держави безпосередньо несе відповідальність за безпеку нації. Як голова відповідної ради і як лідер політичної партії, яка формує коаліцію на сьогоднішній день у Верховній Раді держави. Я не знаю, як би я спав як президент своєї країни, якщо б я знав, що за 5 років мого правління населення моєї держави зменшилося майже на 1 мільйон людей. На 1 мільйон людей! Тому є політична відповідальність президента, який несе безпосередню вину на тому, що це відбувається з українським народом. Далі. Це не питання Уляни Супрун, про яку ми так багато говоримо. Я хочу нагадати вам деякі великі цифри, які стосуються всієї планети і безпосередньо України. Населення планети у 2017 році сягнуло 7,5 мільярдів людей. На грудень 2022 населення планети буде складати 8 мільярдів людей, тобто на 500 мільйонів більше. Всі ці люди, які народжуються в різних куточках планети, хочуть їсти. Вони можуть їздити чи не їздити на автомобілях, літати чи не літати на літаках, але кожен з них просинається і хоче їсти. Кожний рік споживання продуктів харчування на планеті зростає на 3%, виробництво на 1,5%. Де ці люди мають брати продукти харчування? Тут. Тут 25% світових чорноземів, тут 120 видів корисних копалин. Ми не потрібні ні Сходу, ні Заходу. Треба зробити так, щоб тут не було корінного населення, яке могло б жити на цій благодатній землі. Тому президент відповідальний політично за безпеку нації і того шляху, яким чином рухатися. Не може бути така безпечна країна, у якій дійсно сьогодні середня тривалість життя 63,5 років чоловіка. Середня 68,5 в цілому по населенню, у жінки 74. Вам будь-який економіст сьогодні скаже, що втрата на одного життя працездатного віку – це 1,1 мільйона доларів для всієї нашої країни і нашої держави. Разом з тим президент за цей період часу відкрив більше власних магазинів, чим ФАПів у населених пунктах. Як це називається? Це називається геноцид українського народу у тому, що є економічна катастрофа, яка не дає можливість людям забезпечити належним чином медичне обслуговування. Це не є велика проблема, який рецепт вибрати. Світ має 5 основних систем медичного забезпечення. Страхова державна чи страхова приватна – це вже вибирається Верховною Радою. Але я хочу повернутися до Верховної Ради. Саме Верховна Рада голосувала за бюджет, саме Верховна Рада затверджувала склад Кабінету міністрів, саме Верховна Рада затверджувала Уляну Супрун, виконуючи обов'язки, саме Верховна Рада її не звільнила, коли потрібно було звільнити. Тому Верховна Рада разом з урядом, разом з президентом України, в першу чергу президент, несуть реальну відповідальність за геноцид українського народу. Мінус 1 мільйон людей за 5 років правління цієї влади, яке є в нашій державі. Спасибі, пан Скоцик. Дякую, займайте своє місце. Коли пан Скоцик сказав про Верховну Раду, він не є депутатом Верховної Ради, та? Але тим не менше, ви, пан Ляшко, депутат, ви депутат. Та? Скажіть, будь ласка, от ви говорите дуже багато про пані Уляну Супрун, та в чому її провина, як її треба, що з нею треба зробити. Скажіть, у вас були всі повноваження та налагодити процес трансплантації
органів. Зараз трансплантація заблокована. Ви знаєте, яка це величезна проблема. Скажіть, чому ви не починаєте свій день робочий з блокування трибуни для того, щоб добитися цієї трансплантації? Якщо ви хочете претензії, реальні претензії до Міністерства охорони здоров'я і спитати, а чому не вийшло, питайте про трансплантацію. Чому до цих пір трансплантація не працює в Україні? Чому до цих пір ми збираємо величезні кошти і наших... Це не питання для популізму. Чому ми до цих пір вивозимо наших дітей лікуватися за кордон, пересаджувати їм кістковий мозок, пересаджувати їм нирки і так далі? Чому? Можливо, пан Шерембєй розкаже. Да. На самом деле, это ж не проблема 2018 либо 2019 года. Она ведь всегда была. Всегда. Ну, почему не хотели, чтобы она была в Украине? Потому что это все-таки такой был теневой доход от посредничества, вывоза людей за границу. Что произошло, когда пришла Ульяна Супрун? Запущено 6 реестров в Украине, которые должны стать основой для дальнейшей системы в Украине. Закуплено оборудование для 4 операционных в Украине, которым должны врачи обучиться этим технологиям, потому что это все-таки за 2 недели ты не научишься. То есть запущены какие-то процессы, но была для этого нужно... за півроку треба зробити. Вийшов да. заступник міністра і виконувачки обов'язків сказав, не зробили, так? Очень, смотрите, ответ простой. Когда ты находишься в ситуации, Министерство здравоохранения, Комитет здравоохранения блокирует их работу, люди ходят в суд, подают, ну, в общем, что угодно делают, лишь бы они не работали. Конечно, они на это тратят время. У них конкретно озвучено потребности, в чем они нуждаются в помощи, чтобы это заработало быстро. Им надо помочь. Финансы, перелокация их, і щоб комітет здравоохранення поддержав їх ініціативи по продвиженню. Я б хотіла на цій самій темі зупинитися більше. Дивіться, і я б хотіла з неї все ж таки почати другу частину, хоч ми хотіли поговорити і про монетизацію субсидій, і про соціальні питання. Тому у нас залишилося 2 хвилини. Ми залишаємо цю тему важливу на після реклами. А зараз я нагадаю, що минулого ефіру кандидати в президенти, які тут були і яких тут зараз немає, підписали декларацію меморандуму ініціативи за чесні вибори. Якщо Олег Валерійович про це чув, та про цей меморандум за чесні вибори, то, можливо, щось, якась ініціатива і якийсь рух у вас повинен бути в цей бік. Я вас питаю, є ця ініціатива, вона лежить у мене, це про те, що ви не фальсифікуєте, люди не йдуть за гроші, і не віддають свої голоси. Якщо хтось із вас, які не були на минулому ефірі, готові підписати цей меморандум за чесні вибори, ласкаво прошу, будь ласка. Ось тут лежить документ, у нас 2 хвилини до реклами. Наталя, можете підписати просто зараз. Вся Україна знає, що фальсифікації виборів займається команда Порошенка. Вони створюють мережі. По 1500 роздають гривень українцям. Уявляєте, скільки мільярдів треба вкрасти для того, щоб потім по 1500 роздавати, щоб купити голоси. Тому надзвичайно важливо, щоб ця афера із фальсифікацією виборів не пройшла і щоб перемагав той, хто чесно виграє, а не той, хто підкуповує. Дякую. Я сподіваюся, що якщо ви хапаєте когось за руку, то будуть відповідні справи. Безумовно. Так? Ми зробимо, я закликаю всіх кандидатів в президенти об'єднатися для того, щоб зупинити фальсифікації і силові акції, які організовує влада. Вибори може тільки власть. Це правило. Тому що у них силовики, у них украдены эти огромные мешки денег, у них админресурс, только власть имеет ресурс для фальсификации. И это они сейчас и делают. Влада дійсно має ресурс для того, щоб фальсифікувати, але цього не буде, якщо буде дійсно нація, яка не буде піддаватися на ці фальсифікації. І шановні... В чому проблема? Вони довели людей до нищеты, і тепер дають подачки. За 1000 гривень. Ми модернізацію зараз прийдемо. Але, шановні колеги, я дуже уважно дивився програму, Наталю, на якій підписували дану декларацію. Я хочу внести одну маленьку поправку і додати один момент. Ми заходимо зараз у формування, фактично завершили окружних виборчих комісій і заходимо у формування дільничних виборчих комісій. Шановні кандидати в президенти, я вас закликаю всіх піти чесним шляхом і не платити додаткові гроші з кишені людям за те, що вони працюють у виборчих комісіях. Оскільки це закладено в бюджеті нашої держави, звідти йде оплата праці.
Якщо ми говоримо про чесні вибори, давайте проти фальсифікації і проти того, що ці гроші сьогодні гуляють між комісіями. В тому числі підписуйте. У нас реклама починається буквально за кілька секунд. Глядачам я знову скажу, що ми продовжуємо працювати в режимі інтернет-трансляції. Олександр Вілкул підписує. Дякую. Вам дуже дивно, що ви не читаєте документи, які ви підписуєте. Я його бачив. Я зрозуміла. Після того, як перший раз це було підписано, ви ж його викладували на сайт. Все. Я його так далі. Все, я зрозуміла. Дякую вам дуже. У нас реклама. Спасибі. Давайте ми зробимо це для інтернет-глядачів. Дмитро, дуже хотіла все ж таки поспілкуватися, тому що у нас інтернет-аудиторія, та, і є телевізійна аудиторія. Той, хто може не дивитися по телевізору, чогось не побачити. Питання трансплантації. Реєстру донорів немає, лікарів-координаторів створених немає, навчених немає, невідомо, де це взагалі буде процес відбуватися. І найголовніше, що у зв'язку з оцим моментом по Супрун, та грошей на те, щоб відправляти дітей за кордон, теж не було. Я поэтому. Картина выглядит так, что на самом деле реестры все зарегистрированы, их 6. И их наполнение для любой страны занимает на самом деле до 10 лет. Но Украина хочет опередить этот график, обратиться в страны-доноры, чтобы мы по ускоренной процедуре наполняли эти реестры. Запущен процесс 4 операционных в Украине, для которых закупается оборудование и обучение для тех врачей, которые там будут работать. Когда принималось решение, чтобы эта инициатива в Украине была реализована, команда, которая это привела, она не понимала до конца количество объема работы, который предстоит сделать. А все-таки у них, перед ними стоит большое количество задач, которые одновременно надо решать. Именно это стало основным тормозом, почему оно не заработало сразу. И чтобы избежать риска, чтобы, не дай бог, необученные врачи, либо недоукомплектованные операционные получили клиента, было принято решение еще по программе отправлять их обратно. На самом деле отправляют, и на самом деле отправляют больше, чем когда-либо отправляли. И это контролирует конкретно один из замминистров, который на самом деле отслеживает, чтобы дети доезжали, их оперировали, все было хорошо. Позиция министерства, она очень проста. В Украине должны работать операционные европейского уровня, обученные врачи. Должен быть собственный внутренний реестр, который обеспечивает бесплатным материалом тех детей, которым надо. И чтобы вся система здравоохранения Украины накапливала материал, который мы будем использовать. Потому что только один образец, который приходится покупать за рубежом, его стоимость может колебаться от 22 до 26 тысяч евро. А это все может быть бесплатно, это может уйти на операцию. Это их такая генеральная линия. Они... Ты зрозуміла, мама дівчинки Кіри, якій лишилося 4 дні до пересадки, а грошей там, здається, 45 тисяч євро не зібрано. Ага. От що їй сказати? Я думаю, що на самом деле, якщо вона знаходиться в очереди Министерства здравоохранения, существуют приоритетные дети. Они все туда попадают. За 2018 год больше не вывозили из Украины детей, чем в 2018 году. Прооперировали больше за рубежом. И я надеюсь, что у ребенка все будет хорошо. Потому что моя личная история выглядела так, когда я пришел к знакомому в клинику, и мне доктор сказал, чтобы он не слышал. Надо 260 тысяч евро, операция необходима через 5 дней, и нужен еще донор. И я вот сижу в его палате, и я знаю, что его жена сидит в коридоре, ему было 35 лет. Это был абсолютно здоровый человек, так произошло. Двое детей дома.
Вы понимаете, с таким фактом мы ведь сталкиваемся не потому, что у нас тогда вообще никакого ответа не было, вообще никакой альтернативы не было. Сейчас, как минимум, я точно понимаю, куда мы идем. Потому что раньше это все было, мы все продавали сами. Министерство здравоохранения поставило себе, да, мы не нашли за 3 дня такую сумму. А даже если бы мы нашли, надо было принципиально быстро найти донора, а это еще сложнялось. Отсутствие реестров, а Украина изолированная, не дает возможности быстро найти донора. И тебе надо обращаться в какие-то банки, которые находятся не в Украине, это долгая коммуникация. Главное, что сделало министерство, начало регистрировать реестры в Украине. И мы можем получить доступ к 25 миллионам образцов, которые никогда в Украине не были известны. А до этого нам надо было ждать по 3 месяца, искать, платить, ездить, синхронизировать, дополнительные анализы. Добре. Зараз, коли міністерство зрозуміло, що вони завалили, м'яко кажучи, цю роботу, та їм не вистачило часу, вони не вклалися в це. Вони можуть, вони говорять про нові дати, вони говорять про нові теми. Вони точно определили 2019 год переходом, вони определили кожен рост реєстру, як швидко будуть построєні операційні, як швидко будуть обучені врачі. І тут така динаміка з двох сторон. Міністерство здравоохранения все-таки фінансується по остаточному принципу. По остаточному. Тому що у нас катастрофа не тільки для операционных. У нас во всем катастрофа. Есть Верховный Совет, есть депутаты. И мне непонятно, почему они не выделяют 7% ВВП на спасение жизни, а только 3%. И на самом деле это их полномочия. Вы знаете, мы ходили просто в комитет бюджетный и боролись за бюджет здравоохранения, чтобы... Там не было депутатов. Вот не было. Ни одного депутата из комитета здравоохранения рядом с нами не было. Тогда увеличили бюджет. Да, я понимаю, ну что мы здесь бьемся об этот пол, умоляем, лазим на коленях, просим. Они, в общем-то, пошли спать, они депутаты. А мы там сидим до 3 часов утра, чтобы проголосовали бюджет, который будет спасать людей. Самое простое. Все эти депутаты не голосуют за бюджет, в котором нет 7% ВВП на здравоохранение. И тогда у нас ни в одной болезни не будет очереди. Это вроде бы очень простой рецепт, очень простой. Но каждому хочется заложить на свой регион предвыборный, хочется заложить на тех, кто за них будет голосовать. И тогда они забывают про людей. Надо дополнительных 3,5%, чтобы очереди исчезли. Добре. А скажите, будь ласка, вот хочется инсайд. А чему Гройсман говорить, та десь робить заяви, я підтримую Супрун. Порошенко десь робить заяви, я підтримую Супрун. Сьогодні жодного не пише. Смотрите, на самом деле для меня вот история такая, она уже мифическая, почему Ульяна Супрун не выносит зал. У меня очень простой ответ. Я реально хочу увидеть список людей, депутатов конкретно, из большинства. Кто не поддерживает реформы? Я хочу увидеть этот список. Потому что, ну, как минимум, они скрывают фамилии тех, кто не будет голосовать. Самое простое – взять список всего большинства, пройтись, подписать, и надо увидеть. Может, это просто миф. Но я думаю, если президент, который позвал ее в кабинет министров, и премьер-министр, который приезжал, зайдут в зал, и подтвердят свои слова, которые они говорят, что они поддержат, там будет большинство, которое раз и навсегда закроет этот юридический вопрос. Но мы вот в вашей студии, вот прямо здесь, я как пациент и как представитель самую большую пациентскую организацию, к ним обращаюсь. Ну, раз уже есть бигборды, не словом, делом, все просто. Надо взять, зайти в зал и сказать, нам надо реформа, гарантированная на 5 лет. И этот человек ее доведет до логического завершения. И вопрос будет снят. Да, залишається дочекатися такого дня. Я не знаю, можливо, вибори допоможуть, але насправді мало вірю. Це правда. Так. Але ми подивимося рейтинги, в нього насправді є шанси. Дякую. Спасибі величезне. От така ситуація з трансплантологією. Ми ще раз її проговоримо зараз вже після реклами в телевізійному форматі. Дякую. Спасибі. А, до речі, можна я ще? Мені дуже дивно спостерігати, як ви спілкуєтеся, але очевидно, теми є. Тому що при всій повазі та, до людей, які чогось досягли в житті, а ви безперечно досягли чогось в житті, дуже багато популізму. І я б хотіла, щоб в цих ефірах його не було. Пан Вілко... Скажіть, в чому популізм? Тому що я говорю, що треба купити страховку за счет бюджета дітям, пенсіонерам і бюджетникам, і об'язати підприємцям. За куплю страховку я вас підтримую 2 руками. Ні. Ну ви ж чудово розумієте. Популізм в тому, що ви говорите, при ній стали хворіти діти більше, ніж при нас, при багатирьовій. Так,
відсотків. Ну ви ж да, підкута людина. Ну, да, так, але ви розумієте про колективний імунітет. Ви розумієте, що все це накопичується. Ви розумієте, що треба було 20... Я все розумію. Ну до чого політ в космос? Ну стало хуже чи лучше? Ну політ в космос, очевидно, здійснила Богатирьова. Ну слухайте, її до сих пір знайти. Пожалуйста, якщо Супрун говорить о тому, що треба закривати онкологічні болезні. Дивіться, ви не ходите в Охматдит. Мій брат двоюродний і дядя умерли від туберкульозу. Як можна переводити на амбулаторне лечення больних туберкульозом, щоб вони по базарам ходили, або щоб вони їздили в общественном транспорті і заражали людей? Ну це ж не вона, правда? Ви ж голосуєте за відсотки 3 ВВП, правильно? На медицину? Я голосую на проти цього бюджету. Правильно, проти. Так треба гроші виділяти. Я проти голосую. А я заїхала в Житомирський тубдиспансер. А я заїхала. Мне дивно смотреть, як руководители фракций, которые проголосовали за за все реформы они голосовали, но за медицинскую участность. Сейчас критикую Супрун. Вот это популизм. Проголосовать за медреформу, прийти сюда и критиковать Супрун. Это популизм. А предлагать медицинскую страховку и говорить, что у нас самый низкий уровень сейчас вакцинации, по данным Всемирной организации здравоохранения, это не популизм. А я заехала в Житомирский тубдиспансер, и я подивилась, в яких умовах там зараз утримуються діти. Все ужасно, набагато краще, ужасно, ніж було ужасно при пані Богатирьовій. Дякую. Так, віддаю мікрофон вам. Так? Дякую. Так, доброї ночі, очевидно, тим, хто приєднався до нас щойно. У нас тема «Оборона здоров'я». Кандидати в президенти в кріслах. Олег Валерійович Ляшко пішов, йому завтра Вінницю відвідувати. Ми продовжимо трошки на важливу тему поговоримо, тому що нам не пробачать батьки тих дітей, в яких таке горе. З приводу трансплантації. Коли її розблокують і коли у нас почнуть робити трансплантацію спочатку, та оцей заблокований процес від рідного донора, ну і ми мріємо про трансплантацію від нерідного донора. Хто ставить палиці в колеса? Запущено 6 реєстрів реєстрації в Україні для донорів, 4 операційні готуються. В цьому році пройде практично всі цикли навчання доктора, які це будуть робити. Буде зроблено 27 нормативних актів Кабінету міністрів для того, щоб це функціонувало добре, і профінансовано цей процес. Я думаю, 2019 рік – це той Рубікон, який Україна перейде в свою собственну внутрішню систему функціонування операцій. Але це требує часу і зусиль. Я думаю, що всі депутати, всі кандидати в президенти можуть підтримати простими речами. Первое – предусмотреть бюджет, тот, который необходим для этого. Второе – ускорить процесс производства и прохождения подзаконных актов и нормативных актов, которые необходимы. И поддержать министерство в комитете здравоохранения, через который, к сожалению, не проходит ни один документ Министерства здравоохранения 2 года подряд. Я правильно зрозуміла, що через антипатію до безпосередньо Супрун та блокується такий важливий момент, як трансплантація? Ні, я думаю, я точнее, это не вопрос антипатії к Ульяне Супрун. Это желание, домінирующее желание вернуть старую систему управления системой здравоохранения. Ульяна Супрун просто стала препятствием к тому корыту, которое всегда было. Извините, это, конечно, грубо звучит. То ты правильно розумієш, що на шляху до того корыта та тисячі дітей з онкозахворюваннями, якими переповнені бокси онколікарень, та, а вони ділять одне корито. Да. Да. Так от, якщо б комітет здравоохранення... Я правильно здогадуюсь, що якщо б президент втрутився в цю ситуацію, то справа могла б виглядати інакше. От все, що він може зробити, я не знаю, ну, завтра, в понедельник, во вторник, прийти недалеко Банкова до Верховного Совета. Верховный Совет, премьер-министр, и раз и навсегда закрыть эту дискуссию. Они поддерживают Ульяну Супрун на эти реформы. Они очень точно понимают, что это новая и важная переменная. И я думаю, 2 этих человека дадут то большинство голосов, достоверное, настоящее, которое закроет этот юридический дискусс вокруг Министерства здравоохранения. И мы больше не вернемся к этой теме никогда.
і будемо спокійно реформувати систему здравоохранения. Наталя, я тільки одну ремарку, одну цифру. Мені, як громадянину, мабуть, приємно чути про те, що ми можемо робити такі інновативні речі, але реальний бюджет, затверджений Верховною Радою, на рік 2019 на медицину складає 98 мільярдів гривень. Що в перерахунку на середнього громадянина нашої держави, по тих цифрах, які я називав, 6 гривень 43 копійки в день на лікування. Ми підготували, давайте графіку, ми зараз перевіримо. Давайте подивимося на цифри. Ми їх звіряли. Витрати на медицину в 2019 році. Ми порівнювали з Білоруссю, до речі. Ми брали державу, яка виходила з одного, вибачте, з однієї країни. Та Україна витрачає 33 долара 86 центів на рік на людину. Білорусь 49,5 доларів на рік на людину. Білорусь більше при меншому населенні. Та? Ми порівняли, скільки витрачається у нас бюджету на медицину і скільки йде, наприклад, на силові органи. І ось подивіться, що бюджет МВС 3 мільярда доларів та бюджет Міністерства охорони здоров'я майже 1,5 мільярда, тобто в половину. Лише півтора мільярда доларів. А тут ще є один момент – наука. Ми говоримо тільки про загальну систему охорони здоров'я, а на науку виділяється 0,19% ВВП держав. Про яку охорону здоров'я можна говорити в цілому при таких цифрах? Ну, дивіться, знову ж таки, це питання консенсусу в Верховній Раді. Та у вас у всіх є свої політичні якісь моменти, які заважають вам сконсолідуватися і проголосувати за дітей. Проголосувати за дітей. Пані Наталі. Маленьке уточнення. Верховна Рада, вона в червні минулого року відповідний закон проголосувала. Сьогодні питання за урядом. Ви говорили про 29 нормативних актів, які має уряд. 21 проголосували, ще 28 – це питання уряду. Чому? Виносите завтра на засідання. Наприклад, нас в лікарні дитячій лікарі готові робити трансплантацію. Вони навчені. Але немає нормативної бази. Це одна річ. Друга річ. А якщо говорити не тільки від батьків до дітей, а якщо піти далі, а в нас є верховенство права в нашій країні, а генеральний прокурор має довіру людей, це також велике питання. Тому що нас колись говорили там, про чорних транспортологів, інші такі речі. Це дуже, дуже обережна річ. Тому, але на сьогоднішній день затримка за урядом, який має приймати відповідні рішення і має приймати дуже швидко, тому що ви праві, сьогодні більше 5 тисяч людей чекають на трансплантацію. Готовність є. Навіщо їхати в Білорусь, якщо це можна робити тут, нас, в Україні? Я вам скажу, що в Білорусі така, наприклад, операція з пересадки нирки коштує для дитини 65 тисяч доларів, в Італії 150 тисяч доларів, в Ізраїлі ще більше, в Німеччині, здається, ще більше, ні, за Італію. Та наші діти їдуть зазвичай в Польщу або в Італію лікуватися. Те саме з пересадкою кісткового мозку. Але все рівно, знову ж таки, от в мене зараз таке враження, я написала про це в соціальній мережі, що Уляна Супрун та для діючої влади це як картина, яка прикриває дірку на стіні. Так. Тому що під цією картиною можна робити все, що завгодно. Є приклад реформи, яка начебто проводиться, та, і всім міжнародним організаціям про це можна прозвітувати, і тим часом блокувати цю реформу. Наталю, і вставляти її палець. Можна одне запитання до Андрія і до Олександра, оскільки вони вдвоє зараз з Верховної Ради, так? Я не є в Верховній Раді. Ну, чекайте, у вас є фракція, Андрію Івановичу. Є фракція. Та слава Богу, що вона є в Україні. Я бо нічого проти не маю. Єдина фракція, яка... Андрій Іванович, ви ніколи не були поміщені в популізмі. Я вас дуже прошу. Запитання. Цей повітряно-крапельний шлях від Ляшка до вас, я дуже за вас турбуюся. У мене запитання, просте запитання. Ми прийшли до того, що це питання уряду, так? Уряд Арсенія Петровича Яценюка не звітував перед Верховною Радою, не отримував оцінки.
Уряд Гройсмана не звітував перед Верховною Радою, не отримував оцінки. Зараз приходить квітень місяць, коли по Конституції уряд має відзвітувати, в чому числі по медицині, отримувати оцінку і або продовжити свою роботу з новою програмою, або відправити на відставку. Що ви маєте робити з урядом у квітні місяці? І членів Верховної Ради нашої держави. Ви не член Верховної Ради, а голова партії. Дякую. Что вы маете робити з урядом? Если у вас вопрос ко мне, я в прошлом году и в позапрошлом публично требовал, чтобы правительство пришло в Верховную Раду и отчиталось. Более того, регистрировал проект постановы Верховной Рады, чтобы потребовать у правительства отчета, либо отправить ее в отставку. Я автор постановы. Понятно, что большинство в Верховной Раде, подконтрольная Банковой и этому же уряду, за него не проголосовало и проигнорировало. Есть, это плохая новость. В этом году они опять не придут, это же очевидно. Это плохая новость, есть хорошая. Квитень – это апрель. 31 марта у нас выборы. Я надеюсь, у нас будет другой президент. И весь этот ужас закончится через 3 месяца. И уряда этого не будет. И будут звитуваты. Ну, на жаль, з президентом не зміниться уряд, наскільки я розумію, він тільки зміниться із новою Верховною Радою. З президентом зміниться уряд, тому що Верховна Рада, я думаю, стане дуже конструктивною. Анатолій Степанович. К новому президенту. Пані Наталі, ви показували цифри, скільки витрачається на МВС, скільки на охорону здоров'я. Я ще раз акцентую, то не на охорону здоров'я, то на лікування хвороб. Якби там була стаття «Спорт» чи «Підтримка молоді», чи врешті-решт приведення інфраструктури, діагностики для того, щоб превентивно не допускати до лікування. От подивіться, другий рівень медицини по цій реформі, згоди не згоди, але він такий визначений. Треба, наприклад, щоб була і хімічна лабораторія для проведення аналізів, і ультразвукове дослідження, і щоб там була рентгенологія сучасна, і щоб там була біопсія. Тільки 4 всі разом, так? А перевірили, скільки є в тих районних лікарнях оці всі 4 пакети. А перевірили, які вони, там же рентген, ну хто знає, там одягають, вибачте, для мужиків отакі свинцові труси, які важать, не знаю, там 50 кілограм. Да? Ну це ж 50-х років ще ті рентгени. Да? Ну вже ж давно такого немає. Є сучасна комп'ютерна, всі інші види цих досліджень. Тобто, якщо ми хочемо залишитися там, в печерному віці, не виділяти кошти на цю інфраструктуру, а просто направляти з амбулаторії туди, то нема куди направляти. Треба реально бути на землі. Я не хочу, щоб ми говорили про Супрун, тому що не в Супрун проблема. І до Супрун були епідемії, і, можливо, після Супрун залишиться. Але якщо ми говоримо про реалістичність, те, що люди відчувають. От конкретна історія. Я сподіваюся, він мені пробачить, не буду називати прізвище. Офіцер охорони. Буквально тиждень тому місто-герой Київ. Це не невеличке якесь село, де там ФАП ще ледве дихає. Да? Батько, причому, лежав у лікарні на стаціонарі. Схватив інсульт. 10 вечора. Знаєте, коли зробили йому дослідження на МРТ? А це ж інсульт, секунди важливі. Да? Тільки наступного ранку через 12 годин в Києві. В Києві. Це при тому, що такі речі, як інсульт, інфаркт, буквально секунди, хвилини важливі, тому що це вже пішла кров в мозок, і пам'ять втрачається, і паралізує все решта. В Києві 12 годин. Отам реформа, а тут реально. І поховали батька. Да? А чи є в тих швидких допомогах, які приїздять, в нас же найбільше зараз помирають від інсульту, інфаркту. Чи є в них хоча б необхідне, ефективне те лікування, яке зразу ін'єкцію для того, щоб вберегти, поки ще везуть? Немає його. Да? І ці швидкі допомоги перекинули на місцеві органи самоврядування. Дякую, Анатолій Степанович. Це ключова річ, насправді, щоб ми розуміли. От. А те, що торкається Супрун, ну я вам скажу так, це загальнодержавна політика. І в людей відчуття справедливості після того суду не буде все одно. Я просто порівняю 2 історії. Супрун хочуть відсторонити через те, що в неї є американське громадянство. Судом іменем України. Добре, а тепер увага. Є такий зараз, до речі, кандидат в президенти. Роман Насіров, пам'ятаєте? Британське посольство вийшло публічно і показало його паспорт британський. Тобто в нього точно є британське громадянство. І іменем України суд його що робить?
змушує поновити на посаді керівника Державної фіскальної служби. Це справедливо? Ні. Це говорить про одне, що навколо Супрун зійшлися з одного боку політичні клани, з іншого боку фармацевтичні клани і все. Дякую, Анатолій Степанович. Тетяна Кутюжинська, маленька репліка. Я дам маленьке уточнення, оскільки це дійсно кандидат президента, то все ж таки давайте уточнимо, що паспорт не показали, а був лист. Лист посольства, але паспорт не показували. Тому давайте чітко. Щоб це можливо, не виглядало, як антиагітація мається на увазі. Або тоді, можливо, якщо що, то просто запропонувати. Британське посольство публічно звернулося і сказало, ось Дивіться, він громадянин. Історії, коли в наших чиновників є інші паспорти, є безліч. Одна із найбільш яскравих – це мер Труханов та його російський паспорт, який фігурує вже в інтернеті і скрізь. Але рішення суду. Скажіть, будь ласка, я просто знаєте, що я помітила. А до речі, про те, як відбувається це все там в районах і так далі, та з рентгеном, який неможливо зробити. ТСН показували історію про мамограф, який закупили ще при пані Богатирьовій, та і чиновники місцеві, і директор лікарні тримали його в підвальному приміщенні і казали, що ми його поставимо тільки за гроші. Щоб люди ходили і платили гроші. Розумієте, це залежить ще від совісті та людей, які на місцях працюють. Я ось що помітила. Коли ми почали з Дмитром говорити за тему трансплантації, та, а потім я перевела все ж таки, тому що Олег Валерійович йшов на вибори, от ви всі дуже сильно пожвавішали. Та? І, до речі, щоб ви, я маю на увазі, щоб ви не забули те, про що ви говорите зараз, коли ви станете, війдете в Верховну Раду або станете президентами. Та? А ситуація така ж мінлива, та і життя таке бентежне, що будь-хто насправді може стати президентом. Покажіть, що в нас відбувається в рейтингах. У нас є на сьогодні найсвіжіший. Його проводив КМІС. І вони ставили таке питання. Уявіть собі, що зараз відбуваються президентські вибори, до вас прийшли представники виборчої комісії, це бюлетень для голосування, ви голосуватимете чи ні? Якщо так, яким був би ваш вибір, якби в виборах брали участь такі кандидати? І вони виставляли рейтинг цих кандидатів. І ось дивіться, що в підсумку. Володимир Зеленський тримає перше місце, за ним Петро Порошенко, далі Юлія Тимошенко, тут відбуваються зміни. В порівняно з іншими рейтингами минулого і позаминулого тижня. На четвертому місці Юрій Бойко, п'ятому Ляшко, далі Гриценко, Мураєв, Смішко, Садовий, Шевченко, Вілкул, Кошулинський. В першу десятку, зазначу, увійшов Ігор Смішко, чого не було у минулих рейтингах. Та? Ну і подивіться, будь ласка, з відсотками тих, хто визначився. Зеленський – 26, Порошенко – 17,7. Тобто абсолютно реальне протистояння між нинішнім чинним президентом та і Володимиром Зеленським, як не дивно. Опитування проведено Київським міжнародним інститутом соціології протягом січня-лютого 2019 року. Та це репрезентативне опитування, статистична похибка. Що ми ще маємо сказати для того, щоб не порушити закон? Здається, все сказали. Та 2007 респондентів були опитані, які проживають в усіх областях України і в місті Києві. Все, я виконала вимоги закону. Я ось про що цей рейтинг, де Зеленський, за ним Порошенко і Тимошенко, може суттєво змінитися, тому що от зараз пішла хвиля просто такої монетизації та всього, що можна тільки монетизувати, що насправді зміни навіть невідворотні, я б сказала. Давайте поговоримо про те, що монетизується і чому воно монетизується перед виборами. Наталю, я хочу ще одну ремарку до попередньої теми. Дуже швидко. У нас прекрасні медики в країні, у нас є маса кандидатів, які можуть стати профільним міністром, у нас є люди, які можуть робити реформи. Нам потрібно гроші. Є просте питання до всіх, де взяти гроші для того, щоб інвестувати в медицину. Я вам наводжу просту маленьку цифру. 7% країни сьогодні окуповано, 7% під смітниками. Рекордна цифра. Ми експортували з країни за маркетинговий рік 41,7 мільйона тонн зерна. Виручили 7,8 мільярда доларів, продавши тонну зерна за 172 долари в середньому сировини на ринок. Економіки, які у нас купили це зерно, в себе створили доданої вартості 685 доларів на тонні або 28 мільярдів доларів грошей. Уявіть, що прийшов господар
дійсно господар України став президентом. І зробив так, що не п'яді землі не віддам нікому, смітники не покривають нашу землю, кожен гектар заробляє 28 мільярдів, це 1,4 мільярда, які є сьогодні в бюджеті, копійки з тим, що можемо мати, це лежить на поверхні. Державі просто треба господар, у нас достатньо тих людей, які зроблять прекрасну реформу, і люди будуть мати належну медицину. Ось і все, суть питання. Ну, а в результаті у нас виходить... На ділі у нас виходить трошки інакше. Та ми живемо від виборів до виборів, як тільки починаються вибори, починають купувати людей. Да. Правильно? Так, да. Да, Сергій. Я, до речі, так, я хотів зараз вам тут нагадати, не нагадати, а розказати про результати опитування в Фейсбуці. От ми розробили в Фейсбуці опитування, де поставили запитання, як люди сприймають монетизацію субсидій і підвищення при пенсії. Як... плановий крок уряду чи як підкуп перед виборами. І от майже 80%, 78, якщо точно, вважають, що це підкуп. От, а скільки відсотків? 78. Підкуп. Так. Угу. І ми зробили також опитування тут у нас в аудиторії. Ми спитали людей, як вплине монетизація субсидій та підвищення пенсії на ваш вибір. От, і наступні результати. Підтримую чинну владу 7%, проголосую проти підкупу 27% і жодним чином 66%. Звичайно, це не репрезентативне опитування, результати абсолютно не репрезентативні, але тенденція, я так думаю, що є. Тобто, чи є сенс вкидати такі шалені гроші, якщо люди все одно потім проголосують так, як вони думають собі. Ну, так, тому питання залишається. Давайте поговоримо про цю монетизацію субсидії і підвищення пенсії. Та що б це могло означати зараз, коли до виборів 6 тижнів, Андрій Іванович? Ну, по-перше, одна репліка. Коли ви показували кошти, які виділяються на Міністерство охорони здоров'я і на Міністерство внутрішніх справ, ви побачили оцей дисбаланс. Ми що будуємо? А ми ж будуємо поліцейську державу. І всі прекрасно розуміють, що ця монетизація – це є банальний підкуп. Але я би хотів, щоб всі українці розуміли, що даючи оцю подачку, насправді потім крадуть в 100, в 1000 разів більше через Роттердами, через схеми, через офшори. Тому єдине прохання до людей – бути мудрими і не піддаватись на ці провокації. Тому що ці люди, які сьогодні при владі, вони розуміють, що вони понесуть відповідальність за свої зловживання, за свої злочини. І вони будуть йти на все – підкупляти, дурити, обманювати. Тому дай Боже нам мудрості мати твердість і силу не піддатись на ці спокуси, а просто чесно прийти і в першому турі проголосувати за того, хто вам ближчий, хто дійсно, знаєте, відповідає вашим інтересам, а не бавитися дуже часто в лотереї, в тоталізатори, тому що влада піде на самі тяжкі злочини, тому що земля під ними горить. Отака є правда життя. Ну, чекайте, окрім того всього, та ви всі мали справу з бюджетами, незалежно заводу, міста у вашому випадку, та чи якогось підприємства. Ви чудово розумієте, що якщо підвищуються соціальні виплати, та то автоматично зростають ціни. Відповідно, що буде, і інфляція зростає, відповідно, що буде от з цими двома питаннями, для мене, наприклад, велика... Ну, дивіться, в нас, от Гройсман недавно звітував, в нас за минулий рік, в нас ріст ВВП 3,2%, а інфляція 9,8%. Але знаєте, що мене вразило? Я подивився, що ми минулому році завезли в Україну 55 тисяч тонн сала. У нас свинина... в Україні дорожче на 15%, чим в Польщі. У нас молоко на 30% дорожче, чим в Польщі. Що в нас, корови недолюблені? Пішов колега, немає. Розумієте? Просто тобто, немає. Це страшні речі. У нього на завтра є завдання. Наталю, нас все дорожче на порядок, друзі мої. Розумієте? Ви говорите... Ми зернових багато вирощуємо, продаємо. Так знаєте, хто їх купляє? У нас Швейцарія. Знаєте, в нас, ми гордимося, що ми російський газ вже не купляємо.
Так ми в минулому році 3,6 мільярди метрів кубічних газу в Швейцарії купили. Вон там що, газ починають добувати, розумієте? Тобто це унікальні речі в нашій країні. Ми найбідніша країна Європи, і в нас найдорожчі ціни на продукти. І тут дають подачку, щоб тільки знов обрали їх до влади, і вони прийдуть і будуть грабити ще більше, Я розумію, але люди візьмуть. Люди ж не відмовляться від підвищення пенсії. Нехай беруть, розумієте, але нехай не піддаються на ці спокуси, тому що, ну, вердикт зрозумілий. Розумієте, ну, ми ж бачимо, що робиться. Переїжджаєш за кордон, динаміка розвитку. В Україні тільки розмови. От в тій студії, скільки ми років говоримо про реформи, про зміни, і що? Якщо не поміняти політичну еліту, якщо тих жуликів не повиганяти, нічого не зміниться. Нереально, нереально. Вілкул. Ви задали вопрос следующим образом. Что это? Плановая работа уряду или подкуп избирателей? На самом деле, они, наверное, рассчитывают, что какой-то эффект подкупа будет, что кто-то за это проголосует. Но на самом деле это и не одно, и не второе. На самом деле это обман людей. Это обман людей для того, чтобы людей в очередной раз просто обмануть. Вот я напомню, как это было. Вот повышение, динамика повышения тарифов. Повысили тарифы на газ почти в 10 раз. Сказали, субсидии закроют всем бедным все проблемы. Богатые заплатят, бедные не заплатят. Бедным все закроют субсидиями. Итог какой? Вначале части людей дали субсидии, в части людей не дали даже в самом начале. Потом значительно сократили количество получателей субсидий, введя более жесткие требования. Есть машина младше 5 лет, не положена тебе субсидия. Есть член семьи старше 18 лет, не работающий, не положена тебе субсидия. Так вы сами безработицу сделали. Ты працюешь за кордоном, відповідно. Да. Есть член семьи старше 18 лет, работающий за границей, не положена тебе субсидия. А у нас... По признанию этого ихнего министра Ревы, который, помните, сказал, что украинцы много едят, да? Так он даже признался, что больше 10 миллионов украинцев работают за границей. Не положено тебе субсидии. У меня есть статистика. Ноябрь месяц 2017 года. 6 миллионов украинских семей имеют субсидии. Ноябрь месяц 2018 года, это когда мы входили в отопительный сезон, 1,5 миллиона украинских семей имеют субсидии. То есть уменьшили количество четыре раза получателей субсидий. Всех обдурили. Что теперь они хотят сделать? Что такое монетизация субсидий? Что они хотят сделать? Они говорят, у тебя есть льгота, да? Мы у тебя забираем льготу, мы тебе за эти льготы дадим немножко денег. И дают деньги. Что происходит после этого? Инфляции, повышением цен на продукты питания, на коммуналку, на медикаменты забирают эти деньги из людей, и у тебя уже нет ни льготы, ни денег. Потому в итоге, это будет не подкуп избирателей, в итоге всех обдурят. Не будет ни льгот, ни денег. Заберут все деньги. Анатолий Степанович. Покажите, до речи, выведите графику та про монетизацию субсидий, чтобы она была. Якщо можете, ви можете навіть прокоментувати. На субсидії 55 мільярдів виділено, да, в 19-му, 12 мільярдів живими грошима. Із них, дивіться, 4 мільйони домогосподарств отримують субсидії, і з них майже 80% пенсіонери. Ось така арифметика. Перше, я вважаю, що система субсидій, так як вона встановлена, це приниження для людей. Всі ці довідки і головне приниження, ну просто психологічне, людина, яка працює, от мужик працює, він не може оплатити базові потреби. Ну, не повинно таке бути. Да. От стратегія яка повинна бути? Є доходи родини, і от на всі ці комунальні платіжки 15% максимум. Оце буде нормально, відповідально. І не треба принижуватися ходити. Да. І в нас і було таке. Я розумію, що енергія не буде дешевою ніколи. Тому треба збільшувати доходи людей. Да. Не треба під вибори піднімати там на 100-150 гривень пенсію. Ну це просто, ви правильно сказали, цінова вся ця історія, вона її з'їсть, і це просто обман людей. Ми ж розуміємо, чому вони з 1 березня. Ну з 1 лютого
народ забуде і вже розчарується. 1 квітня це вже типу свинячий голос, бо вже голосування пройшло. Тому вони от цю історію почав, до речі, вперше. Такого раніше не було. У 2004 році уряд Януковича в жовтні місяці підняв під вибори буквально пенсії, і потім далі вся це пішла вакханалія. Да? Ну і монетизація субсидій, так, щоб ви теж доводьте думку до кінця, це закінчиться, коли закінчиться опалювальний сезон. Ну це ж абсолютно ясно. Тобто що... проходять вибори, закінчується опалювальний сезон, а потім буде субсидії... ще гірше, тому що люди, ми ж розуміємо прекрасно, що людині дали 1500, а в неї хтось хворий. Та вона плювала на ті субсидії, вона пішла, буде купувати ліки собі. Да? І потім буде дисбаланс по оплаті тих комунальних платежів. І буде інший знову такий виток оцієї спіралі. Тут я не впевнена, чи людина зможе реалізувати ці гроші на щось і на інше. Вони дали таку можливість зараз. Не прив'язано абсолютно. Це ж експерименти, розумієте? Вони передають. Я вам скажу, чому. Я мав розмову з Ройсом десь у жовтні місяці. Я відчував, що таке піде. Він мене запевнив особисто, що він не піде на всі ці ігрища, на бажання кандидата в президенти Порошенка ПО гратися з розбалансуванням бюджету або будь-які такі інші оці всі мережі. Але потім за цей час прижали руки, чи не знаю, чи іншу частину тіла Гройсману, через Продана, через інших його наближених, да, того там затримали, в того знайшли віли десь в Туреччині і так далі. Тепер Гройсман слухняний. Він уже на висуванні президента, прем'єр-міністра, замість того, щоб займатися урядом. І він тихенько благословляє всі ці історії. Я хотів би, щоб Володимир Борисович стрепінувся трошки. Да? Тому що це всі бачать, що відбувається. Гратися з бюджетом, потім передати новій команді розбалансований бюджет, за це доведеться відповісти. От, і останнє я хочу сказати, дивіться, а зараз повертається до першої частини розмови. Вона дуже важлива, і спасибі, що ви підняли, бо це питання турбує всіх. Охорона здоров'я. Зараз включимо будь-який телеканал. Ну, у нас зараз немає цієї реклами. Подивіться, скільки реклами ліків. Да? Забиває геть усе. І ліки в ціні зростають. І вони зросли в ціні вже більше в два рази, ніж, наприклад, в Австрії чи в Швейцарії, як тут згадували. При тому, скільки там євро чи франків вони отримують. Да? Це не питання Супрун. Це вже питання митниці, Міністерства економіки, правоохоронної системи, яка повинна зробити все, щоб всі ці прокладки, всю цю корупцію, всю цю фармацевтичну мафію поставити на належне її місце. Тому що ліки – це не товар. Ліки – це здоров'я. От повинна влада це усвідомити. А зараз вони граються. І масштаби от цієї гри на всіх схемах корупції, починаючи від митниці, починаючи від державних закупівель, оборудок з різними схемами, які згадували і не згадували, на державних підприємствах ми порахували 400 мільярдів гривень. 400 мільярдів гривень крадуть з бюджету в конкретній кишені щороку. І тому, коли говорять, що не вистачає пенсіонеру, не під вибори, а постійно, не вистачає лікарю, не вистачає солдату, родині атошника. Це неправда. Вони крадуть і ніяк не наїдяться. Тому тільки подолання корупції в масштабах 400 мільярдів гривень, то нам не треба ніяких кредитів МВФ. Нам не треба брати те, що зараз уряд Ройсмана бере під 10% майже, на 10 років вперед набирає нові борги, підриваючи економічну основу роботи нового уряду, хто би його не очолив. Тобто ці речі, що вони розуміли, ми це все бачимо. І тому віддайте ті 400 мільярдів, Петро Олексійович, Володимир Борисович, хто там завгодно, да? Зараз. Підвищите пенсії зараз. Я навіть не буду рівнувати, що ви тим самим людей купите. Ви хоча б добру справу для людей зробите. Але після виборів тримайте так само планку підвищення, щоб з нуля до 400 ви його віддали. А потім звітували, куди ви попередні роки по 400 мільярдів вкрали. Дякую, Віталій Скоцик. Ну, були тут, зауваження, Таню? Тут 100% обман. Чому? Тому що ми сьогодні говорили про охорону здоров'я, і я чітко формулював свою точку зору про те, що президент є відповідальним як гарант безпеки за охорону здоров'я і життя громадян нашої держави. Тут же, коли ми говоримо про монетизацію субсидій, я дуже здивувався, коли подивився, що президент дав старт монетизації субсидій. Яке відношення президент України має до монетизації субсидій? Ніякого. Це не сфера національної безпеки, він відношення до цього не має. Тому це 100% маніпуляція під президентські вибори 31 березня 2019 року. Друге. Пан Андрій говорив, що ви тут багато разів збиралися за багато років, нічого нікуди не рухається. Я другий раз у цій студії.
Я пам'ятаю президента Трампа, який заходив на свою посаду, який чітко сказав, я створю 5,3 мільйона робочих місць за 2 роки своєї каденції. Я створю 600 тисяч нових робочих місць на нових підприємствах. Я зроблю так, що не буде франшизи по медичному страхуванню. Я зроблю так, що ліки подешевшують на 46%. Тиждень тому, виступаючи перед Конгресом своєї країни, перед народом він чітко відзвітував, що він зробив за цей період часу. Я не є фанатом Трампа. Але господар сказав, господар зробив. Має бути господар в країні, який може це зробити. Слідуючий момент. Що відбудеться, ви запитуєте? Відбудеться, дивіться, 6,5 мільярдів монетизація тільки на березень місяць. Кандидати в президенти, які мають величезні мішки грошей, вкинуть зараз у виборчі комісії ще 5,5 мільярдів і в підкуп голосів народу ще мільярдів 5. Тобто в нас у березні місяці у економіці з'явиться орієнтовно 16-20 мільярдів гривень. До цього часу політика Національного банку нашої країни була таргетування інфляції. Облікова ставка 18%. Чому? Тому що ми боїмося, щоб не виросли ціни на продукти харчування, на багато інших речей. Не давали кредитів бізнесу. У нас із капітальних інвестицій в бізнес за минулий рік 7% тільки кредити банків і 73% власний капітал компанії. Так не може бути. Тому вели політику по стримуванню інфляції, а зараз в один місяць це все влупить таким чином, що інфляція рване по всіх напрямках. Тобто після нас хоч потоп. Виграємо, добре, якось будемо справлятися. Не виграємо, хай той, хто прийде, всім у тим довбеться і розправляється з усім українським народом. Ну, чекайте, не дуже переконливо, тому що будь-який пенсіонер скаже, що йому пообіцяли 4 тисячі гривень пенсії, та? І він подякує за 4 тисячі гривень. Разово. Середня пенсія. Наталя, ні, та не все так не просто. Разово. Пенсія зросте, середня, і буде 4, середня пенсія 4 тисячі гривень. А покупівельна здатність цієї середньої пенсії, яка буде? Ну, після очевидно, такого рівня інфляції в одному місяці. Ну, очевидно, низька купівельна здатність. Папір буде. Так ми зараз договоримося до того, що долар зараз тримають штучно. Його, до речі, штучно, а при чому він рване доверху? Наталя, я пам'ятаю експертів в нашій студії, які казали півроку тому, що долар може коштувати, здається, вони казали, 16 та, гривень. Вони казали, там різні були цифри, ну десь там 15-16. Так, 16 казали, гривень за долар. Тому ну, у нас президент щодо обіцяв 10 за долар при попередній кампанії. Ну, слухайте, у мене є питання. От, а чому ніхто не говорить? От сьогодні ми намагалися з нашими глядачами, читачами. До речі, я нагадую, що пишіть, продовжуйте і на Фейсбук, і на Ютуб, і на нашу електронну пошту «Право на владу собачка Укрнет». Ми намагалися розібратися в такій ситуації, ну, в самій схемі, оце монетизація субсидій. Ну, дивіться, що виходить. Тобто, фактично, держава, яка раніше за рахунок цих субсидій ну, дотувала, можна сказати, олігархів, да, енергетичних наших олігархів, Ахметов, Фірташ, Григоришин і навіть росіян Бабаков, це VS Energy. От, тепер просто ну, робить таку дуже дивну схему. Вона дає начебто людям ці гроші, разом з тим запроваджує дуже жорстку систему контролю, щоб вони витратили їх конкретно на свої субсидії. І далі вже витратили, відповідно, ну, перерахували їх на рахунки підприємств олігархів. Таким чином, ну тут, знаєте, якийсь подвійний профіт в цій ситуації. Люди, ну, абсолютно зрозуміло, так. Ну, да, люди фактично, ну, от я чомусь згадав, пам'ятаєте, у Чехова було оповідання «Каштанка», коли каштанці брали ковбасу таку на нитку, давали, вона ковтала, а потім витягали в цирку. От, власне, така ситуація. Людям дали, ви потримаєте, проголосуйте, а потім віддайте тим самим нашим гаманцям, які нас фінансують. У мене є маленька... А з другого боку, розумієте, от були б ви при владі, от що б ви зробили не так? Ну хіба б ви не підвищували пенсії? Знаєте, або щоб закохати, коли ви прийдете до влади, щоб закохати в себе населення, хіба ви не підвищите пенсії чи субсидії? У мене чи є маленька ремарочка. От ви назвали, що президент має бути господарем. Ні, господарем мають бути громадяни нашої країни, а президент має служити. І я би хотів, щоб ви взяли ініціативу наступну. От я вважаю, що один з перших законів, який треба проголосувати в парламенті, це закон про імпічмент президенту.
якщо приходить президент, і він не справляється своєю роботою, не чекати 5 років, а пішов, до побачення, наступний приходить. І давайте, щоб всі кандидати в президенти дали слово, що їхні фракції, що всі підтримують закон про імпічмент. Він має бути сьогодні в парламенті проголосований. А стосовно, от ви говорили, монетизація, це є чиста правда. Тому що, маючи отих 55 мільярдів субсидій, ми даємо ці кошти напряму олігархам, які на цьому отримують надприбутки. А ці кошти краще скеровувати на технології енергозбереження, утеплення будинків, і тоді ми будемо менше споживати газу, і буде більше комфорту для людей. Але це має бути політична воля в країні це робити. А сьогодні люди, які при владі, вони залежні від тих декількох сімей, яких вони повинні обслуговувати і збільшувати їхні доходи. НАБУ ж оприлюднило цифри, що через Роттердам Плюс Ахметов з кожної родини, то що я говорив, забрав 1400 гривень. І хочуть забрати ще більше, підкупивши нас всіх оцей останній місяць. Так, я от просто до людей звертаюся. Ви розумієте, в яких умовах зараз будуть відбуватися вибори? Та у нас тут велика аудиторія студентів, молодих людей. І ви, очевидно, будете тими, хто буде голосувати. Та підніміть руки, хто буде голосувати з вас. От, красномовно, ви підете на дільниці і будете ставити там галочку, за кого ви, та? Але дуже легко таких людей спокусити, тому що люди багато грошей зараз не мають. Та і люди потребують і цих субсидій, і цієї монетизації. І от у нас є відео, коли пранкер, ну так, я скажу, познущався, як на мене, над людьми. Та він спровокував їх на те, щоб вони вийшли на мітинг за кандидата умовного Філатова. Ну ось пранкер, та якому прийшло на думку в двох містах, в Києві і в Одесі, зібрати людей. Люди стоять, скандують за того, за кого їм кажуть координатори, за умовного Філатова. Не мера Дніпра, я зразу обмовлюсь, та платять їм приблизно 700 гривень або 1000 гривень. І от дивіться, як легко збираються люди. Встрічаємося он 14:20 на Контрактовій, вихід з метро, де ескалатор, це Київ, та? Подивіться, як легко збираються натовпи охочих заробити 700 гривень або 1000. Та, це розіграш, але він розіграш достатньо красномовний. Те, що може бути на виборах, те, з чим ви можете зіткнутися. І коли ми пропонували вам підписати оцю декларацію про чесні вибори, до речі, її сьогодні підписав у нас кандидат в президенти Купрій, і ми запрошуємо її підписувати всіх, від чинного президента і до 40-го номера кандидата президента, який там у нас зареєстрований, та, будь ласка, 44-го, та, приходьте, підписуйте цю декларацію, якщо ви за чесні вибори. Тому що ситуація може бути непередбачувана, мається на увазі з точки зору безпеки. Бідними людьми дуже легко маніпулювати. Тому комусь вигідно, щоб ми були бідними. Тому що та ж сама ставка рефінансування Національного банку, яка сьогодні 18%, вона унеможливлює розвиток малого середнього бізнесу. Тому що ми не конкурентні, коли люди в Польщі, в Чехії беруть кредит під 3-4% річних. Податкове навантаження більше 40%, воно ніколи не дасть можливості збільшити рівень ВВП в нашій країні. Нам треба знижувати податкову ставку, знижувати кредити. Нам треба наводити елементарний порядок в нашій країні. Тому прохання до людей, просто не продайте своє майбутнє. Особливо до молодих і до старших, не продавайте своє майбутнє. Просто треба пройти з честю, що цей місяць, прийти на вибори, проголосувати правильно в першому турі, і все буде гаразд. Я оптиміст. Так, Анатолій Степанович. Ви поставили абсолютно прямо в лоб питання кожному, чи будемо ми підвищувати, так, монетизувати і так далі, для того, щоб перемогти. Тому що легко критикувати чинну владу. Далі. А як я даю діяти? Свою відповідь. Перше, я йду на один термін, значить немає потреби. Друге, ми справді будемо підвищувати, але з першого дня. От і 400 мільярдів, які зараз крадуть, а в останній рік, якщо хочете, от прямо заборонимо навіть підвищувати, для того, щоб не було ні в кого спокуси, знову купити собі те крісло. І нема чого там сидіти 10 років нікому. Якщо ти не можеш з командою за 5 років зробити, показати результат, нема чого туди ходити. Це чесно. Давайте
Давайте я отвечу на вопрос. Я считаю, что субсидии – это унижение. Монетизация – это обман. Обман, потому что дадут немножко денег, больше отберут инфляции. Я за то, чтобы тарифы коммунальные сделать экономически обоснованными. Минимум в два раза снизить. Тогда не надо будет ни субсидии, ни монетизации. Это первое. Второе. Планирую ли я повышать пенсии? Конечно, и существенно. Я планирую поддерживать экономику, реализовывать экономические программы. А будут высокие зарплаты, каждый же из нас платит подоходный налог. Тогда будут и достойные пенсии сразу же. Тогда будет и достойный уровень жизни. Во всю повышение пенсии с печатного станка, включил печатный станок, повышение пенсии, это просто инфляция. Люди станут еще беднее. Только поддержка производства, только высокие зарплаты дадут достойные пенсии. А чтобы не было этих унизительных субсидий и монетизаций, привести тарифы к экономически обоснованным, снизив их, реально снизив их. У нас тарифы – это не экономика. У нас тарифы – это дополнительный налог на население. Это механизм выкачки денег с людей. Ни больше, ни меньше. Тут, пані Наталя, тут дають різні рекомендації. От я маю одну пораду до тих, хто сьогодні займає великі посади в нашій країні. Ремонтуйте тюрми. Ремонтуйте тюрми, щоб потім вам комфортно було сидіти. Тому що за те, що ви зробили за той час, треба буде нести дуже жорстке відповідальність, треба нести, тому що ви довели країну до великої біди. І, власне, через ту біду і ворог територію нашу окупував. І ми сьогодні говоримо про речі, про які стидно говорити. Країна, яка має такий інтелект, має всю таблицю Менделєєва, все маємо. А просто маємо декілька сімей, маємо феодалів і маємо жульйо, яка це все окупувало і баламутить нас всіх. Оце є наша треба. Тому що, друзі, ремонтуйте тюрми і робіть це швидко, тому що час тікає. На тему тюрем є такий вже анекдот життя, коли Курченко спитав, не скажу кого, а порадьте, а що мені купити? От який літак? Фалькон чи який? І та людина йому сказала, а зачем тобі самоліт в тюрмі? Розумієте? Але він до сих пір не у в'язниці. Насправді у нас є значно багато інших важливіших питань, куди мають йти гроші платників податків, чим ремонтувати тюрми. Ви знаєте, насправді... Ми закінчуємо просто. Один момент. Я буду підвищувати заробітні плати і пенсії і стипендії студентам. Звідки? Середній показник доданої вартості в Україні за минулий рік на гектар землі – $260, середньоєвропейський – 2600. Якщо ми вийдемо хоч би на середньоєвропейський, а за три роки я знаю, вмію, як це зробити, ми збільшимо економіку в 10 разів. Дивіться, студенти вас... Очевидно, ще побачать Верховній Раді України. Тому що ви і ваша зараз кампанія, вона, звичайно, націлена, багатьох із вас, навіть не на президентську, та? А вона націлена на парламентську кампанію. І люди повинні про це знати. Та? І от коли я побачила в списку 44 кандидати в президенти, я подумала, 44 кандидати в президенти. І кожен заплатив по 2,5 мільйона. Та? 2,5 мільйона Дмитро знає, що це нирка. Уявляєте, 44 дитини, людини могли б бути врятовані, а ні, 2,5 мільйона. Але щоб не закінчувати на мінорній ноті, у нас тут, відтоді, як ми почали транслювати нашу програму в павільйонах Довженка, у нас тут відбуваються абсолютно такі прості речі. Тут дуже багато кішок ходить. Я от на багатьох ефірах, і, очевидно, ви чули та оце мявчання, я в багатьох ефірах кажу, що он кішка пробігла, навіть деякі камери їх фіксували. Так я хочу сказати, що у нас в кількох кішок народилися котенята вже за цей час, поки от ми тут працюємо в цей сезон. Так що життя триває. Це щоб не закінчувати на мажорній ноті. Ми обов'язково прийдемо на дільниці. Єдине, нам треба зробити свідомий вибір. І ми до цього закликаємо кожного разу тут, у «Право на владу» на каналі «1+1». Бережіть себе і Україну. Дякую.